Вітаю, шановні студенти, шановні колеги. Сьогодні ми з вами зібралися в рамках нашого Бердянського фестивалю Днів науки, який ми традиційно проводимо у травні. Він приурочений до Днів науки, і цілий тиждень ми проводимо різноманітні заходи. І серед них теж такий обов'язковий, як засідання секції студентських наукових, де наші студенти різних курсів мають можливість представляти свої наукові досягнення, робити доповіді, брати участь у дискусіях. Але сьогодні в нас є і дещо нетрадиційне в нашому засіданні, бо вперше з нами разом також і представники, викладачі, студенти Українського католицького університету зі Львова, яких ми дуже раді вітати. І я хотіла сказати, що власне самі наші заняття науковими дослідженнями під час війни є дуже важливим показником нашої витривалості, нашої стійкості і можливість продовжувати і освітній науковий процес. І, звісно, такі горизонтальні зв'язки, я би сказала, між нашими університетами, так само для мене є свідченням нашої солідарності, нашої єдності, згуртованості, тому що освітній науковий фронт – це також дуже важливі ділянки нашого сьогодення. От і перш ніж ми перейдемо до наших доповідей, до обговорення, я би хотіла запросити до слова представників наших двох університетів. Спершу я хочу надати слово моїй шановній колезі, професорці, докторці філологічних наук і завідувачці кафедри української та зарубіжної літератури Бердянського державного педагогічного університету Ользі Дмитрівні Харлан. Прошу, будь ласка. Вітаю шановних гостей, вітаю шановних колег, студентів наших. Ми зібралися в такий день, який дуже раді зустрічати, тому що колеги з Києва розказують про важку ніч, яку вони пережили, ми тільки обговорювали. Але, незважаючи на оці всі кинжали і тому подібне, ми думаємо про науку, ми думаємо про слово, ми думаємо про те, як ми будемо далі йти у своїх дослідженнях, в своїх осмисленнях, одним словом, хто як буде йти. Тому рада всіх вітати. Я думаю, що ми на цих початкових наших етапах наукових досліджень маємо дуже цікаві, дуже серйозні і, головне, важливі дослідження для тих, хто ними займається. І бажаю всім, хто сьогодні зібрався, буде виголошувати доповіді із зі студентів, щоб майбутнє їхнє у науці, якщо вони захочуть, було, я не скажу, що щасливим, бо, напевно, щасливого немає. Головне, щоб воно було важливим для них і важливим для, ну, можливо, трошки пафосно скажу, важливим для нашого літературознавства. Дякую. Дуже дякую, Ольга Дмитрівна, і з приємністю надаю слово кандидату філологічних наук, доценту кафедри філології Українського католицького університету зі Львова Ільницькому Данилу Ярославовичу. Доброго дня, дорогі колеги. Дуже радий бачити пані Ольгу Харлан, яку знаю з її публікацій, і давно ми так віртуально знайомі. Вітаю всіх студентів з Бердянська, особливо так і вітаю своїх студентів з УПУ. От я дуже радий, що ви берете участь у цьому фестивалі Дні науки, що ви цю традицію підтримуєте, попри дуже важкі обставини, в яких ви опинилися і всі ми опинилися. Це дуже важливо. Я підтримую в цьому плані пані Софію, яка наголошує на тому, що нам безперервно треба займатися тим, що ми любимо, до чого ми маємо талант, до чого ми маємо бажання, дрик, так, і що справді є стратегічно важливо.
Так, і я думаю, що одним з важливих аспектів нашої боротьби і нашої перемоги є те, що ми не припиняємо бути собою, не припиняємо займатися улюбленою справою, так, на злість ворогу і на утвердження світла в собі. Так, і я думаю, що займатися наукою, творчістю, пошуком, освітніми справами особливо важливо в час війни, тому що це якраз те, на що конкретно наш ворог теж цілиться, так, але ми не будемо боятися і не будемо припиняти цього це робити. Тому я бажаю вам натхнення, бажаю вам такого внутрішньої сили не здаватися і рухатися своїм шляхом. Я думаю, що ваш приклад стане натхненням для дуже дуже багатьох людей. І хочу сказати про те, що наш університет дуже в таких гарних взаєминах з вашим університетом, передусім через особистість пані Софії Філонової, яка з нами співпрацює, яка є однією з викладачів курсу сучасна українська література, так і постійні розповіді пані Софії про ваш університет, про ваше місто, дуже-дуже багато нам дають розуміння ваших традицій, ваших напрацювань, вашої роботи і те, що ви ви цю тримаєте зараз в цих умовах віртуальну мережу поміж собою, так, ви цю спільноту не пускаєте, не розвіюєте, не розпускаєте. Це дуже важливо, і це справді велике натхнення для тих, хто в межах війни живе в кращих умовах. Так, тому дякуємо дуже за вашу таку мужність, стійкість. Хай вас Бог береже і натхнення вам до вашої праці. Щиро дякую, пане Даниле, за добрі слова, теплі побажання. І сподіваюся, що наша співпраця буде продовжуватися, так? І для цього в нас є багато-багато можливостей. Щоб завершити нашу цю вступну вітальну частину, я би хотіла також проанонсувати наш новий випуск журналу, де студенти представляють свої дослідження. Це наші філологічні студії, і в цьому році ми вже публікуємо 16-й випуск цього видання. І хочу сказати, що ми відкрили його для участі студентів інших університетів. І в цьому році ми представляємо в цьому випуску статті не тільки студентів Бердянського державного педагогічного університету, але також двох університетів, в тому числі Українського католицького університету і Волинського національного університету з міста Луцьке. Якщо Ольга Дмитрівна дозволить мені показати титульну сторінку на екрані, то я це залюбки зроблю. Я вимкнула вже дозвіл на використання екрану. Дякую. Так, ну ось так виглядає наш випуск збірника наукових статей, 16-й випуск. Він рекомендований до друку нашою вченою радою. І ось ми маємо публікації наших студентів, які присвячені актуальним питанням як зарубіжного, так і українського літературознавства і лінгвістики, лінгводидактики. Отже, студенти, які подали статті до нашого журналу, отримають цей випуск наразі в електронному вигляді до кінця цього тижня. Але ми сподіваємося, що після перемоги, повернувшися до рідних стін Бердянського університету, ми зможемо видрукувати ці збірники і зробити їх уже в паперовому вигляді, традиційному вигляді, от і розіслати авторам публікацій. Так, а тепер ми з вами переходимо вже до частини виголошення доповідей. І в нас сьогодні 10 доповідей у плані роботи нашому. І я хочу нагадати про те, що ми працюємо за регламентом, щоб встигнути переслухати всі доповіді, обговорити їх. 10 хвилин у нас на доповідь віддається. І я перепрошую наперед, але буду нагадувати про час, про цю межу часову, щоб, так би мовити, ми всі вкладалися в цей регламент, і після кожної доповіді можна буде ставити питання, обговорювати десь протягом 5-7 хвилин. Отже, можна демонструвати слайди і запрошую всіх до активної участі у нашій секції. Отже, спершу ми дамо слово нашим гостям з Львова, і я хочу з приємністю запросити до доповіді студентку Аліну Мітрофанову з Українського католицького університету, яка займається дослідженнями сучасної української літератури. Тема її доповіді – Віктор Неборак про інтермедіальність, творча природа музичних альбомів «Неборок» і «Неборок DVA». Або Так, два. дуже дякую. Дуже дякую. А тоді, з вашого дозволу, я запрезентую свій екран.
Сподіваюся, що його видно. Так, супер. Отже, тема моєї доповіді – це Віктор Неборак та інтермедіальність, творча природа музичних альбомів «Неборок» і «Неборок 2». Хочу зробити таку невеличку ремарку, що я навчаюся на четвертому курсі Українського католицького університету, і, власне, тема мого диплому також присвячена дослідженню Віктора Неборака та його творчості, і вона звучить як рок-контексти поетичної творчості Неборака. І я побудувала свою доповідь на основі одного з своїх розділів, який, власне, і присвячений його творчим проєктам «Неборок» та «Неборок-2». Взагалі, зроблю такий короткий відступ про самого Віктора Неборака. Це український поет, прозаїк, учасник літературного угрупування «Бу-ба-бу». Він автор культової «Літаючої голови», це збірка поезій, та ще низки інших збірок поезій. Тому я хотіла би запропонувати вам поглянути на Віктора Неборака не лише як на автора і творця текстів, але й як на виконавця. Тому що Віктор Неборак зростав в такому середовищі, коли зацікавитися рок-музикою могло бути доволі небезпечно, тому що середовище, в якому він зростав, не давало йому достатню кількість інструментів для того, аби реалізувати всі свої творчі задуми. І, власне, це може бути потенційною причиною, чому Віктор Неборак так і залишився на етапі написання текстів, а не на етапі виконання текстів, тому що він був не просто зацікавлений рок-культурою, а просто поглинутий нею. І, власне, маючи сильний творчий потенціал у цій сфері, він обрав такий шлях, щоб залишитися в тіні, лише трошки поекспериментувавши з безпосереднім наближенням в рок-спільноту. І, власне, його творчі проєкти «Неборок» і «Неборок 2» є результатами такої дуже цікавої і плідної праці. Про них я розповім трошки згодом, а зараз я пропоную поглянути на інтермедіальну теорію та інтермедіальність, тому що коли ми говоримо про синтез мистецтв, то дуже важливо згадати про інтермедіальну теорію. Тут я хотіла би покликатися на Григорія Савчука та його статтю «Інтермедіальність як категорія літературознавства та медіології». І він пропонує кілька можливих причин посильної уваги до феноменів інтермедіальної теорії та інтермедіальності загалом на тлі сьогодення. А власне, серед них, зокрема, це аналіз семантики порубіжжя, стрімка поява гібридних мистецтв, а також зменшення ваги інтертекстуальності. Взагалі, синтез музичного та літературного мистецтв, аналіз похідних продуктів такої взаємодії можна досліджувати крізь призму інтермедіальності. І це насправді дуже корисний шлях для аналізу такої взаємодії, тому що інтермедіальність в цьому випадку набуває більш військового забарвлення, вона трансформується і адаптується під літературознавчі потреби. І, власне, таким безпосереднім прикладом аналізу літературно-музичних зв'язків є дослідження пісенної лірики або текстів пісень. А взагалі, пісенна лірика – це словесно-музичний жанр, вербальний бік якого є віршованим текстом. А тексти пісень є важливою складовою не лише музичного мистецтва, але й літератури. І, відповідно, інтермедіальне дослідження цього явища еволюціонує з появою нових текстів та засобів їхньої музичної реалізації. Власне, ця теза є дуже релевантною до моєї доповіді і загалом до мого дослідження, тому що Віктор Неборак, він, окрім того, що писав тексти, він також і виконував. І тому я пропоную перейти до розгляду «Небороку». Це його такий дуже цікавий проєкт. Касета була записана в першій половині 90-х, і вона була видана у Варшаві в 1995 році. А сам Віктор Неборак ідентифікує цей продукт як поезію рок-сюїта, тому що це дуже такий багатошаровий і цікавий проєкт. За спогадами поета, за 3 роки до релізу цієї касети, саме під час його виступу в Канаді в 1992 році, він зробив таку невеличку колаборацію з корінним індіанцем Флойном Павелом. І, власне, вона, можна сказати, надихнула його на такі подальші музичні експерименти, тому що Флойд виконав ритмічну партію під один з його творів, який називається «Причина», але він був перейменований на Королева Дебіль в його альбомі. І це підштовхнуло Неборака до створення, власне, такого цікавого продукту.
Мелодекламація – це, до речі, такий доволі цікавий термін, який прям характеризує те, що робить Неборак в цьому проєкті, тому що декламування віршів з розтягуванням звуків та чергування різних за наголошеністю фраз, воно перетворилося в справжні перформанси, що, в принципі, можна подивитися на записах з декількох фестивалів, зокрема з «Альтернативи». І, власне, ось це унікальне явище мелодекламації власних поетичних робіт стає основою цього проєкту. А тепер я хотіла би більше розглянути власне те, як трансформуються тексти і як вони, можна сказати, отілеснюються на цій касеті. Взагалі альбом містить 15 композицій, і усі вони написані на слова Віктора Небарака. Пан Ігор Котик, дослідник Віктора Небарака, зазначає, що жанрово цей альбом належить до альтернативної музики. В основі матеріалу є цикл «День народження» з збірки Віктора Небарака «Розмови з слугою» 1994 року, якщо я не помиляюсь. Але попри те, що творчим фундаментом цього проєкту стала фактично збірка віршів, цей альбом не можна назвати концептуальним. Тому що концептуальний альбом – це альбом, в якому всі пісні поєднані одним якимось сюжетом, однією темою. А тут, попри те, що все ж таки в композиціях можна знайти якісь спільні мотиви і якось їх певною мірою класифікувати і погрупувати, він є концептуальним, тому що кожна композиція, вона містить свою якусь історію. Але, власне, я хотіла би поговорити про такі три аспекти небороку. Це неборок концептуальний, по-перше, тому що оскільки деякі композиції написані на вірші з одного циклу однієї збірки, то очевидно, що вони будуть об'єднані певними мотивами. Наприклад, в Віктора Небарака є вірш «Запрошення» і вірш «Привітання» з циклу «День народження», які, власне, по-інакшому оживають в музичній інтерпретації, тому що під музичний супровід ці твори набувають нових рис, вони немов отілеснюються і стають такими дуже, можна сказати, візуально звуковими і перетворюються просто в яскраве шоу. Також в них присутня гра звуків, і те, що сюжетно вони мають спільні мотиви, їх можна розглядати як таку частинку концептуальності в цьому альбомі. Також неборок карнавальний та неборок гостинний – це теж такі два критерії, за якими я оцінювала і аналізувала композиції з цього альбому, тому що карнавальність і неборак – це такі прям майже як синоніми. Тому що теорія карнавальності вона дуже чітко простежується в багатьох творах Віктора Небарака, і власне багато композицій з цього альбому також насичені таким карнавальним настроєм. Наприклад, є композиція, яка називається «Вальс Бухенвальд», і навіть сама її назва натякає слухачеві та читачеві про те, що на нього чекає якесь дуже цікаве шоу. І неборок гостинний, я хотіла би це пояснити таким чином, що в цьому альбомі є 5 композицій, які називаються «З'ява 1», «З'ява 2», і кожна з цих композицій презентує певною мірою якогось персонажа з творів Віктора Небарака. І, власне, вони, немов гості, збираються на ось це його свято «Карнавал». І мені здається, це теж дуже цікавий момент, який підсилює певною мірою цю концептуальність, але не трансформує цей альбом в повністю концептуальний. Але знову ж таки, це дуже цікавий і дуже, мені здається, такий показовий прийом, який Віктор Небарак використав у цьому своєму альбомі, і який, до речі, певною мірою трошки по-інакшому інтерпретується в його наступній праці. А щодо альбому «Неборок 2», це теж продовження його такого музично-словесного проєкту. Він був виданий в 2016 році, і ми тут можемо побачити таку прям колосальну різницю в часовому сприйнятті, тому що в комплекті з тією збіркою також був доданий одноіменний диск, тому що цей альбом він видався спочатку як книжка, і, власне, вона була з диском, з 9 композиціями, які, власне, і стали другою спробою Віктора Небарака спробувати себе в якості рок-виконавця. От, щодо порівняння, то, думаю, тут дуже важливо зазначити, що, в принципі, неминуче порівняння його першого проєкту з другим проєктом, тому що певні мотиви і прийоми, які були використані в Небороці 1,
вони якось або по-інакшому інтерпретуються в Небороці 2, або там з'являються якісь нові прийоми. Також хотіла би зазначити, що в цій збірці Неборок 2 і, власне, на диску записані композиції на тексти з різницею більш ніж 2 десятиліття. Тобто тут також можна простежити еволюцію Неборака як автора і еволюцію Неборака як виконавця. Ну і також хотіла би зазначити, що в записі цього альбому брали участь багато вже відомих музикантів, серед яких навіть скрипаль Попадюк. От тепер я хотіла би також зупинитися на деяких аспектах, які пов'язані з цим альбомом. Взагалі, це теж такий експеримент Віктора Небарака, в якому пісні можна також покласифікувати на певні такі категорії. По-перше, це містифікація, тому що деякі композиції з альбому справді відлунюють таким доволі містичним настроєм навіть попереднього альбому. Тому з огляду на підбір текстів, пізніше покладених на музику, можна зробити висновок, що Віктор Неборак таки хотів включити якусь частинку свого попереднього досвіду в ось цей новий альбом. Наприклад, у нього є дві композиції з такими доволі промовистими назвами: це «Крик» і «Шаман», знову ж таки написані на його власні тексти, які містять в собі нашарування звуків, які, власне, доповнюють текст і, знову ж таки, його якось отілеснюють і дають йому нового якогось забарвлення. Також дуже такою цікавою і важливою, як на мене, ремаркою є те, що під час виконання своїх творів Віктор Небарак попускається того, що він час від часу пропускає якісь слова в текстах або додає щось своє нове в процесі виконання. І це теж дуже цікаво, тому що з одного боку він адаптує текст під свої музичні потреби, і з іншого боку, тим самим він наділяє текст якимись новими значеннями. До речі, ось ця композиція «Шаман», про яку я згадувала раніше, вона є такою найкоротшою з альбому. І попри це, вона має таке доволі такий ритм, який подібний на марш, що знову ж таки певною мірою відгукується з його попереднім альбомом. Щодо багатошаровості та ретроспективи, то тут також можна багато говорити про те, що Віктор Неборак справді будує свої тексти і музику на них, і виконання на них ось таким от багатошаровим методом, тому що в них є велике нашарування звуків, нашарування різних звучань, які підсилюють текст і певною мірою розкривають його по-новому. Ну і щодо ретроспективи, то тут, звичайно, те, що деякі композиції, вони, окрім того, що відлунюють настрій з попереднього альбому, також по-новому з'являються в ньому. Наприклад, в Віктора Небарака є культовий твір «Ляля Бо», яка композиція про неї присутня в альбомі «Неборок», і також в «Неборок 2» є друга спроба переспіву цієї композиції, але настрій в них кардинально відрізняється, і також це цікаво подивитися на те, як автор підходить до реалізації тексту з різницею майже 20 років. Тому мені здається, що ці два проєкти є доволі важливими не тільки для самого Віктора Небарака, який прагнув наблизитися до рок-культури і, в принципі, це зробив, але й також, мені здається, для української культури загалом, тому що це був не просто його такий важливий експеримент, але й це дуже цікавий пласт для дослідження. От тому я вам дуже дякую за увагу і дуже дякую пану Данилу Іницькому, який є моїм науковим керівником роботи, і пану Ігорю Котику, який є моїм науковим консультантом роботи, за допомогу в дослідженні цієї теми. Дякую. Щиро дякуємо вам, Аліно, за дуже цікавий матеріал і цікаві ідеї і рефлексії над такими питаннями, які зараз, напевно, є однією з найбільш актуальних таких гарячих ділянок сучасного літературознавства, тому що питання інтермедіальності і, зокрема, оці межі між поезією і рок-музикою викликають загальне зацікавлення, це не тільки в Україні, але й в зарубіжному літературознавстві.
От в мене, звичайно, кілька питань з'явилося, але я хочу віддати пріоритет нашим студентам і моїм колегам для обговорення. Тож прошу, будь ласка, ви можете скористатися позначками Zoom, так, підняти руку в такий спосіб. Можете ставити питання в чаті, можете піднімати руку в кадрі і теж ставити питання свої. Прошу, будь ласка, хто бажає долучитися до обговорення? Ну, якщо можна, я запитаю. Добре, Зарва Вікторія. Я хотіла сказати, що мені дуже сподобалась ваша доповідь, і я не фахівець цього питання, але наскільки я знаю, ця проблема майже не досліджена. От я знаю, що Ігор Котик досліджував, Тетяна Цепкала досліджувала цю проблему. І то більше, от у Котика там саме рок-музика, а у Цепкала там з кінематографією більше зв'язки, да? Мені так здається. А от щось на що ви спиралися, крім праці Ігоря Котика? Може, щось знайшли? Монографії, здається, взагалі нема з цього приводу, да? Тобто, яка є до вас вже написана література, яка б вам стала в нагоді в вашому дослідженні? І чи є у вас вже публікації з цього приводу? Чи ви тільки розпочинаєте? Мені цікаво, бо тема дуже цікава. Так, дуже дякую за ваше запитання. Ну, відповім спочатку на те, що публікації роботи ще немає, тому що в мене зараз така активна фаза написання диплому, який складається з 3 розділів, і я зараз працюю над 3-м розділом. От, але в майбутньому, можливо, якщо ця робота справді вийде змістовною і буде корисною і стане в нагоді іншим людям, то думаю, її можна було би якимось чином опублікувати. А щодо джерельної бази, то загалом я опираюся на тексти самого Віктора Неборака, тобто, наприклад, на його «Пісня мови після Неборок 2» його з цього видання. От, але звичайно ж, текст Ігоря Котика він видався для мене таким, мені здається, найбільш помічним, тому що я власне досліджую рок-аспекти його творчості. От, і оскільки Ігор Котик досліджує зв'язки Віктора Неборака з рок-музикою, і певним чином це є дуже релевантним до моєї теми, то звичайно, що його праця є, напевно, такою найбільш актуальною в моїй роботі. От, але знову ж таки, джерела самого Віктора Небарака, якісь його інтерв'ю на просторах інтернету або в друкованому вигляді, я також використовую, бо мені здається, що інформація про відчуття Віктора Небарака під час написання текстів і під час їхньої музичної реалізації з перших вуст фактично є, мені здається, дуже цінною, і я намагаюся використовувати цю інформацію по максимуму. Дякую. Дякую. Можливо, ще є запитання до Аліни? Тоді я скористаюся можливістю. Я побачила термін мелодекламація у вашій презентації, і я згадала, що це, напевно, не тільки такий сучасний спосіб презентувати поезію, але також це і традиційна форма для українського фольклору. Я пригадала от народні думи українські, наприклад. Чи можна говорити про якесь продовження наших давніх традицій усної поезії? Чи можливо такий формат представлення це більше йде від впливу, наприклад, західної зарубіжної рок-культури? Чи це щось унікальне і оригінальне саме для автора? Ну, насправді, дуже дякую за запитання. Я не задумувалася про витоки цього терміну з ще нашої української культури. Тобто я усвідомлюю, що таке точно було до Віктора Небарака, і що те, що він робить, це, можна сказати, нова якась інтерпретація цієї мелодекламації. І мені здається, що все ж таки, якщо він був більше поглинутий рок-контекстом Заходу, то можливо він певною мірою якось наслідував те, що робили його улюблені виконавці, і можливо додавав до цього якусь частинку пародії, якщо то можна сказати. Тому що направду його шоу разом з Небороком виглядають як такі справжні перформанси.
які, в принципі, можна сприймати всерйоз, але мені здається, що він просто дуже розважався і що йому це справді подобалось. І от, власне, ось це таке якесь його такий підхід до виконання власних творів, не прям з таким поспівуванням, а з таким прям мелодекламуванням, тобто з такими звуковими ефектами під музику. Воно є таким доволі, мені здається, цікавим аспектом його музичної кар'єри. Але от щодо зв'язків з українською культурою, чесно кажучи, я не задумувалась про це. Дякую, Аліно. Ну, напевно, на цьому ми обговорення завершимо. Я, мабуть, виражу спільну думку, що всі ми бажаємо вам завершити вашу дипломну роботу щасливо. І, звісно, такий матеріал вартий того, щоб його опублікувати, оскільки насправді сьогодні не дуже багато публікацій. Я можу судити, тому що одна із тем курсу сучасної української літератури, що ВУКУ провадився для студентів першого року навчання, власне, торкалася зв'язків поезії та перформансів різних форматів, і ми не згадували, на жаль, творчість пана Віктора, але я гадаю, що вона варта того, щоб про неї говорити. І, напевно, така інформація, такі публікації викликали би загальне зацікавлення серед студентів. Дуже дякую вам Дуже і дякую. просуваємося далі за нашою програмою. Я з приємністю хочу запросити до слова ще одну нашу гостю. Це представниця Українського католицького університету Софія Ірина Громик. Тема доповіді: музична трансформація карнавальної поезії Віктора Небарака. Прошу, пані Софія Ірина, до слова. Усім вітання. Хвилинку, я запрезентую екран. Так. Чи всім видно? Так. Добре, хвилиночку. Зараз не можу. Отож, насамперед, я дякую Аліні за окреслення таких граней творчості Віктора Небарака, про якого, власне, йтиме мова далі, а саме про музичну трансформацію його карнавальної поезії. І загалом Віктора Небарака літературознавці розглядають в таких контекстах, як Бубабу, постмодернізм, авангард і в контексті інтертекстуальності, і також досліджують його постать, як ми вже побачили, як лідера музичного проєкту. Але, як мені здається, один з аспектів творчості Небарака, він все ж залишається поза фокусом або не розглядається цілісно. І можемо спостерігати, що деякі такі особливості його творчості загубилися в дискурсі так поодинці. Тобто Небарак існує, наприклад, в дослідженнях окремо як лідер музичного гурту і окремий поет. Тобто, якщо досліджують Небарака, то або аналізують суто його поезію, або його поезію в контексті його ж музичного гурту. Але не дарма він є поетом, на тексти якого пишуть музику і інші митці, окрім нього самого. І ця теза, власне, веде до ще одного важливого контексту, який стосується творчості Віктора Небарака, і це рок-музика. Цікаво, що поет, судячи з його есеїстичного доробку і з його інтерв'ю, почав писати поезію, зокрема, під впливом рок-музики, і, зрозуміло, під впливом закордонної рок-лірики. І він вірив, що в українському просторі можна створювати подібне і створювати якісно, і що на це також знайдеться своя аудиторія. Тоді виходить, що ми маємо змогу відстежити такий цікавий ланцюжок взаємовпливів літератури і музики. Тобто поезії Небарака, вони були натхненні жанром року. Після цього тексти Небарака впливали на рок-музику, бо його поезія була тим фундаментом, на якому будувалася музика, і від якого залежала, якою буде сама музика. А тоді знову рок впливав на поезію, оскільки він її трансформував і додавав чи підсилював сенси або настрої, які від початку були закладені в поезії.
І, власне, я натрапила на думку, що в поєднанні з роком, як музикою і явищем, ще одним таким допоміжним контекстом для дослідження творчості Небарака є карнавальність його творів, за якою часто саме впізнають бубабістів, одним з яких був Віктор Небарак. І за Тамарою Гундоровою карнавалізація – це основа естетичного світосприйняття, яке перебуває на пограниччі життя і гри. І хоч ми асоціюємо зазвичай карнавал з чимось таким штучним і цілеспрямовано спотвореним, але все ж очевидно, це дійство є і реакцією на дійсність. І це одразу нагадує про сутність року, що є водночас і реакцією, і таким способом впливу на процесу, який відбувається в суспільстві. Це можна простежити на прикладі композиції «Джуль Барс», де автором музики є Віктор Морозов спільно з гуртом «Мертвий півень». І, власне, в автобіографічній книзі Віктор Небарак пише, що у Янові на подвір'ї моєї бабці газовики вирили рік для труби, і туди вночі, почувши шурхотіння щораз, валився пес Джульбарс, припнутий за нашийник ланцюгом. Я продовжувала. Ланцюг був коротким, а рів глибоким, задні лапи бідолахи Джульбарса не дотяглися до дна рівчака, і саме в такому завішеному вигляді пса знайшли зранку. Так чи так, життєвий шлях Джульбарса раптово перервала газова модернізація. І з цього уривку стає зрозуміло, що вірш «Монолог з псячого приводу» будується на сюжеті з реальності. І життя поета стає таким матеріалом і приводом для його творчості. Але от інтерпретація події, тобто цієї смерті Джульбарса, вона поєднує дійсність з вимисленим. Є рядки «Ти звешся поетом, а він собакою, тебе вірш гризе, а його ланцюг». Ти станеш колись професійним писакою, а Джульбарс вибрав не м'ясо, а дух, а також рядки пронизує землю і небеса, сузір'я пса. Тобто посил цього вірша перебуває на межі між життям, як дійством природнім, і на межі гри, як штучним дійством. І пропоную вам прослухати фрагмент з цієї композиції. Так, хвилинку. Так, я бачу, мене сьогодні підводять технічна сторона, тому сподіваюся, ви зможете це зробити опісля. Так, гаразд, я закрию презентацію, спробую продовжити. Отож, на прикладі цієї композиції ми можемо простежити, як такий перформативний карнавальний характер поезії Небарака підсилюється настроєво-музичним супроводом. І він ще більше насичує текст ось цим карнавалом, робить ще більш епатажним. Також в самій композиції є такі швидкі зміни мотиву, ритму, і це формує глядача такий враження приборканого хаосу, дуже такого іронічного. Також в цьому аспекті можна спостерегти і зачепити такий цікавий парадокс, бо Віктор Неборак належить, як вже згадувала я і Аліна, до Бубабу. І якщо його колега Олександр Ірванець безпосередньо деконструює радянські наративи за допомогою іронії, то Неборак їх радше заперечує на лінгвістичному і на концептуальному рівні. І саме таким рівнем для нього є карнавальність. Для Небарака карнавал він є не просто зображенням дії, але і своєрідним інструментом іронії і способом письма.
І, власне, поетичні тексти, які я обрала для аналізу, вони є з збірки «Літаюча голова», яка є найбільш карнавальною в Небурака і найбільш популярною. Також наступною я згадаю пісню на текст поезії «Вона». Дух цієї пісні є таким суто карнавальним і дуже бабабійським. Там є рядки: «Я поглянув на неї неначе на річ, я хотів би володіти нею цілу ніч». І це поєднується з «Одобротію багатий грошей позич» і «Старий, вибачай, давай позичай ще сотню на чай». І ці останні слова, вони ще й у пісні супроводжуються такою награною, натягнутою манерою співу. А карнавального характеру додають ще вставки музичних мотивів, які так дуже контрастують з тими, що їм передавали в пісні. І всі ці тонкощі нашаровуються і складають такий от ефект. Якщо звертатися знову до контексту рок-музики, то рок-музиці притаманна колективність, і пісні є продуктом спільної праці, як і їхнє виконання, і аудиторія в процесі стає єдиним сприймальним організмом. А пісню можна назвати інструментом формування колективної свідомості. І якщо звертатися до витоків жанру року, то він творився на противагу масовій культурі, як творилися насправді тексти бубабісів на противагу соціалістичній культурі. Тобто рок, він був не просто виявом бунту, але і способом бунту. І рок-музика, вона також є виступом проти системи. І сам Небурак насправді казав, цитую: «Я відкрив для себе першу таємницю поезії, яка була притаманна і справжній рок-музиці. Свободу, потребу говорити на рівних з кожним і зі всім світом». Щодо бунту вже в самій літературі, то тут він проявляється в дуже різноманітних формах. І бубабісти, для бубабістів це карнавалізація. І взагалі Небурак є автором, який був не лише карнавальним, але також його творчість є більш багатогранною. І цікаво, що от період Бубабу варто розглядати як такий перехідний період і місцями з натяком на кіч, але все ж автономний і такий, що має право на існування, зрозуміло. Також дослідник Олександр Стусенко висловив таку цікаву думку, що інтелектуальність небарокової творчості теж не сприяє закріпленню його текстів в читацькій пам'яті, бо закріплюється і передається те, що насамперед якнайдовше діє на емоційному рівні. Як на мене, то саме музичні композиції на слова Віктора Небурака добре передають цей емоційний рівень його віршів. І в самих текстах поет грається доволі простими, але цікавими образами, і, власне, їх доступність дозволяє осягнути його поезію на цьому емоційному рівні. А рок-музика, вона підсилює цю емоцію і стає таким додатковим ракурсом для сприйняття історії, яка бере свій початок життя. Це ми могли простежити, наприклад, на прикладі Джульбарса. І чому ж тоді творчість Віктора Небурака називають карнавалом, а не просто експериментом, який за своєю сутністю є бунтом проти традиційного? Як мені здається, то в Віктора Небурака протест стосується не тільки системи, але й його самого. І карнавальність Небурака є експериментом над ним самим. Його рання творчість, вона є іронією не тільки над світом, але і над собою, тобто таким своєрідним викликом, і відповіддю на цей виклик є якраз ті поезії, що увійшли в збірку «Літаюча голова». Отож, як висновок, можу сказати, що якщо розглянути карнавальну поезію Віктора Небурака
не ізольовано від контексту року, а в поєднанні з ним, то він може допомогти відкрити нові погляди на поезію того періоду, його творчості, і допомогти її краще зрозуміти. Дякую. Дуже дякую вам, пані Софія. І така цікава дуже доповідь, я би сказала, thought provoking, та, викликає різні думки і про стан культури сучасної, про місце карнавальності в ній, і про ці складні взаємини між культурою, ну, скажімо так, для вузького кола і масовою культурою, кітчем. Дякую. Можливо, у нас є запитання до доповідачки? Тоді я би хотіла запитати, якраз оскільки я займаюся масовою культурою, то мене цікавить все ж таки оце співвідношення, ця кореляція того, що робить Віктор Неборак із цим поняттям масова культура, і ви згадали кіч іще, так, як елементи кічу в його поезії. Чи можливо варто це описувати як якийсь прояв субкультури? Чи загалом мені здається, що рок-музика, ці рок-шоу, вони більше апелюють до широкої аудиторії, навіть до глобальної, як у випадку з групою Queen, наприклад, наскільки він відкритий саме для такої масової публіки, на вашу думку? Тут я звернуся загалом до такого явища, як співана поезія. І мені здається, що сама по собі співана поезія, вона є тим явищем, яке передбачає якусь нішевість. Бо, ну, звичайно, є різна співана поезія. Є поезія, власне, тексти, які кладуть на музику, більш класичні. Є ось такі тексти, які мають в собі такий певний виклик і протест. І мені здається, що ці тексти, вони і будуть апелювати до цієї певної аудиторії, яка себе, власне, почуває також оцими бунтарями. І, власне, тому я до цього і прив'язувала рок-контекст, бо, власне, рок як явище можна, ну, ж також вважати субкультурою. І, ну, тобто, це все між собою дуже пов'язано, насправді, і варто розглядати це цілісно. Дякую, Софія. Ну, то я з вами до певної міри згодна, але мені здається, що все ж таки, коли ми говоримо про власне писану поезію, друковану поезію, то це не таке велике коло поціновувачів, ну, якщо не говорити там про Кобзар Шевченка, наприклад, чи про якісь хрестоматійні в школі вірші Ліни Костенко. Але, наприклад, коли я питала своїх першокурсників, чи знають вони поезію Сергія Жадана, декому краще вдаються приголосні, декому голосні, вони казали, ні, ми ніколи не чули. І в школі про неї не згадували. Але коли кажеш, а пісню групи Козак Систем, коли вона, ви чули, о, вже ж там, ми чули, любимо, співаємо. Те саме, наприклад, про їхню пісню на слова Симоненка, не моя, так, його поезія, ну, скажи, хіба не фантастично. Так само, хоча Симоненко наче і в школі вивчається, але не згадують його, а згадують пісню вже, так, коли це шоу якесь, коли це відеокліп, так, і візуальний ряд якийсь, і це чудове виконання. Це промовляє до вже, ну, і завдяки сучасним, звісно, медіа, це промовляє до куди як ширшої аудиторії, ніж тільки текстові твори. Дякую. Можливо, ще є запитання в когось до пані Софії Ірини? Так, ну, якщо запитань немає, тоді дуже дякую вам. Ага, і рухаємося ми з вами далі за нашою програмою, і тепер ми переходимо до виступів студентів Бердянського педагогічного університету, і я хочу запросити до слова з приємністю нашу студентку Вікторію Лихацьку, яка має доповідь на тему особливості урбаністичного хронотопу в романі Олеся Ільченка «Місто з химерами». Ми переходимо до урбаністики, від поезії до прози, і запрошую до доповіді, і всіх запрошую до активного слухання та обговорення. Так, хочу запитати, чи бачите ви презентацію, бо мій ноутбук ще трошки підвисає сьогодні, може, або інтернет, от тому сподіваюся, що ви бачите. Так.
Тема моєї доповіді є особливості урбаністичного хронотопу в романі Леся Івченка «Місто з химерами». Хочу почати з того, що категорія простору посідає важливе місце не тільки в філософському дискурсі, але й у літературознавстві. А одним із носіїв культурної матриці в літературному середовищі є урбаністичний простір, де домінує культура, що вирізняється певними особливостями, які впливають на культурний та соціальний рівні життя населення. А з початком промислової революції глобалізації відображався різноманітних аспектах життя. Міста модернізувалися, формувалися свої притаманні риси середовища. У літературі місто все частіше ставало тлом подій твору, а згодом перетворилося на окремих персонажів із чітко відведеним місцем у тексті. У літературознавчій науці функціонує термін «топос». Дефініція цього поняття є одним із деконвенційних у сучасному літературознавстві. Дослідниця Прокоф'єва визначає цю категорію як значущі для художнього тексту, тобто місце розгортання смислів, яке може корелювати з якимось фрагментом або фрагментами реального простору, як правило, відкритим. Першим, хто трансформував образ міста, був французький письменник Оноре де Бальзак, який починає актуалізувати урбаністичний хронотоп, відвоюючи окреме місце у світовій літературі і змальовуючи його власну культуру. А як правило, у романах головні герої акліматизуються до міського середовища через опозицію свій-чужий, де навколишнє середовище сприймається як незвичайне, моментами недоброзичливе. Урбаністичний простір вирізняє феномен міста як осмислення новітніх технічних змін у світі. Зокрема, у літературі з'являються міські тексти, наприклад, лондонський, паризький, київський тощо. Я ваші тексти такого типу досліджували свідомими вченими, зокрема, Соломія Павличко, Віра Агеєва, а також дослідниці Ольги Харлан. Сучасні тексти української літератури підтримують і трансформують урбаністичну прозу. Так цікавим у цьому контексті видається детектив Олеся Ільченка «Місто з химерами». Роман ще не став предметом ґрунтовного вивчення літературознавців, лише є окремі розвідки Олега Гриценка. Через історичні культурні особливості столиця формує свою топоніміку. Тамара Гундарова зазначає, що Київ поки що не знайшов свою виразну семіотичну формулу. Предметною для його контекстуальності стала ідея контентуальної теглості. Відзначається спільний родовід міста, починаючи від старезного діда Києва і закінчуючи органікою новочасного Києва як райського саду. Витоки київського топосу простежуються ще з повісті «Временних літ» Нестора Летописця, який започаткував міф про місто, його заснування, тобто високого і низького походження. Легенда про трьох братів Киящика і Хорива і сестру їх Либідь, які побудували місто на честь старшого свого брата, назвавши його Київ. А також про перевізника Кия, який переправляв людей через місто, через Дніпро. Може походити від ситуативного мовного виразу «на перевіз на Київ», тому й пішло на ім'я міста. Роман Олеся Ільченка «Місто з химерами» вийшов у 2009 році та здобув велику популярність серед читачів. Твір отримав позитивні відгуки і чимало нагород, зокрема, книга року BBC 2009, найкраща українська книга 2009 та нагорода «Краща українська книга 2010 року». В основу автор заклав три плани. Перший документальний розкриває життя відомого і епатажного архітектора Владислава Городецького, який був улюбленцем вечірок, чудовим стрільцем і архітектором. Другий план – це детективний, де йдеться про двох хлопців Влада і Артема, які розслідують моменти особистого і професійного життя польського архітектора. Третій і останній план – це містичний, де роман стає тлом архітектурно-містичної загадки, у центрі якої загадка трикутного розташування будинків, спроєктованих Городецьким. Як зазначала я вище, одним із головних героїв твору є відомий архітектор Владислав Городецький. Хронотоп твору охоплює величний дореволюційний більшовицький Київ, який розвивається, розшліфує свою химерність. Недарма кубинський письменник Алеко Карпентьєра мав рацію, коли був вражений красою Андріївської церкви, створений генієм Растрелі, і у захваті вигукнув: «Хочете знати, що таке бароко? Їдьте до Києва, погляньте на цю церкву». Городецький у творі постає працьовитим, креативним, щирим і зацікавленим у театрі. І
впевненою собі людиною стати. Людина, котра зводить такі страшні будинки, не тільки мафу, а й черта за плечима носитиме. Гордецький не терпів роботи аби як. Пан Владислав згадав, що по обіді має зайти до театру Соловцов, адже він так захопився вигадуванням нових зразків взуття і костюмів для акторів. У тата на нього завжди елегантного і вишиканого сьогодні, як завжди, дуже чекали. Городецький – чудовий досвідчений мисливець і стрілець, людина-гравець. Він не буде так просто виконувати чиїсь накази. Уві сні до архітектора часто приходить змій, який за своїм планом наказує йому будувати споруди лише в певних місцях. Тому головний герой погоджується, але на своїх умовах. Використати ситуацію, аби водночас втілити і свій план. Паралельно із сюжетною лінією до революційного Києва розвивається також сучасна площина. Влад і Артем, які є студентами Київського університету. Вони навчаються на спеціальності, яка пов'язана з архітектурою. Саме Влада зацікавила історія з польським злочином через його незвичайні будівлі. Одного дня, роздивляючись карту столиці за 1911 рік, його тато розповідає про документи, які пов'язані з Городецьким. Він помічає одну деталь і задається питанням, чому епатажний будівничий спорудив національний музей у формі літери англійської L. І з цього моменту починається детективна лінія сюжету книги. Крок за кроком хлопці дізнавалися деталі містичної розбудови, історія кохання Ірини Левицької і найголовніше – де заховані папері з кресленням злочого, сенс та причини появи містичної абревіатури ССК. Протягом твору столиці та її архітектура змалюється таємничо, додаючи образу міста оманливості, примарності, що змушує текстологічний вимір трансформуватися до міста мурашника, де життя постійно вирує і не зупиняється ні на мить. Цитата. Під невиразним лютневим небом будинок за номером 10 по вулиці Банковій мав доволі похмурий вигляд. Сірий колір його фасаду немов здавався змінливими барвами неба, які влаштували показ усіх відтінків сталевих, свинцевих, рифлених, просто тьмяних кольорів. Химери на фасаді наче паривалися навздогін летючим хмарам. Плакали вологи, що стікало з їхніх очей. Плащ, дороги. Отже, формування урбаністичного простору відзнайшло своє відображення в літературному процесі, де місто стає тлом подій. Онор де Бальзак був одним із перших митців, який почав модифікацію міського хронотопу, де головні герої потрапляли в середовище, яке було непривітним, скоріше товариським через опозицію свій чужий, для того, щоб пройти процес становлення як особистості. Через промислову революцію і глобалізацію у світі ставали містами, формуючи свою ідентичність. Та за допомогою текстів відображали їхнє життя. Так з'явилися лондонські, паризькі, київські тексти тощо. Формування столичного тексту простежується ще з часів написання повісті «Временних літ» відомого Нестора Летописця, який переказав два міфи про заснування Києва – високий і низький. Неомонимський текст увагу її письменник Олесь Ільченко, який у детективному романі «Місто з химерами» не лише окреслив знакові будови Києва, але й створив детективний сюжет про пошук таємничних креслень відомого польського архітектора Владислава Городецького, який за вказівкою змія втілює навколо Софіївського собору таємничий трикутник. Сучасний план оповіді реалізований в сюжеті про студентів Влада Артема, які намагаються розгадати задум будівничого, не оминаючи всі цікаві місця Києва. Автор змальовує місто химерно, додаючи відчуття мінливості і оманливості. Дякую за увагу. Дякую вам, Вікторія. Звісно, дуже цікава тема, пов'язана із сучасними урбаністичними текстами, міськими текстами в нашій літературі, яких багато і з'являється щороку, мені здається, ще більше і більше. І мені здається, що першим таким яскравим дуже був львівський текст, але на сьогодні вже і київський дуже розгорнутий. Я маю на увазі саме сучасне письменство «Доби незалежності». Сьогодні багато. Можливо, є питання до Вікторії? Прошу, будь ласка. Якщо можна, у мене невелике питання. Знаємо, що дві редакції цього роману є 2009 року, ну і два видання, так, і 2021 року. Але
Я не буду зараз говорити про порівняння цих редакцій. Питання такого плану. Ви сказали, що три аспекти, так, є. Є документальний, є детективний, є містичний, так? Як ви вважаєте, який із цих аспектів найбільш вдався авторові, чи який ви найбільш для себе близьким можете назвати? Що для вас у романі стало основним? Дякую за запитання, дуже гарно. В мене про запитання. А мені стоїть, мені особисто найбільше імпонувала більш історична лінія, бо мені дуже цікавий аспект сам історичного Києву, тому мені було дуже приємно читати і чути знайомі імена, наприклад, Ігор Сікорський чи про сім'ю лисі українки. От і саме тому мені здається, що це найбільше цей історичний план мені запав до душі. Дякую. Дякую. Та, можливо, ще є запитання? Я хотіла спитати, оскільки ви називаєте текст, в тому числі і детективом, то наскільки вагома ця лінія? Я так зрозуміла, що це детектив, який із сучасності розслідується в минулому, так? Та Ну, пов'язані по тіпочні. різні часи, коли розслідування, коли, власне, події відбувалися. От, чи можна взагалі до жанрової літератури віднести його до масової літератури? Наскільки це формульна книга? Дякую за питання, Софія Олегівна. Щодо детективної лінії, мені здається, що все ж таки вона присутня, вона теж яскраво виражена наряду з історичною. І завдяки формулі оці, там, де хлопці починають розслідувати крок за кроком, мені здається, все ж таки оце присутня це такий формульний жанр, тобто присутня ця формула. Добре, дякую. Чи є ще запитання до Вікторії? Немає, тоді дякую вам і переходимо до наступної нашої доповіді. Дуже приємно, що наші студенти в Бердянську починають займатися наукою вже від моменту вступу, по суті, бо наша наступна доповідачка це Валерія Толошина, є студенткою першого курсу спеціальності «Українська мова і література». І тема доповіді Валерії – жанрово-стильові особливості оповідання Юрія Хорунжого «Інферн у саду Геспери». Прошу, будь ласка, до слова. Дякую. Моя тема – жанрово-стильові особливості оповідання Юрія Хорунжого «Інферн у саду Геспарід». Юрій Михайлович Хорунжий – син педагога і письменника Хорунжого Михайла Івановича. Його перу належить цикл новел «Так було», що двічі був заарештований 1929-1930 років у справі Спілки визволення України і 1946-1956 років за перебування на окупованій території та причетності до ОУН. Реабілітований Михайло Іванович Хорунжий був лише у 1990 році. Це пояснює зацікавлення сина Юрія видатними і трагічними сторінками історії України. За фахом Юрій Михайлович був інженером-геофізиком. У 1977 році став членом Спілки письменників України. Упродовж 1988-1991 років брав участь у багатьох демонстраціях, мітингах, походах та інших акціях, у тім числі у День проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року під стінами Верховної Ради разом із дружиною Марією Положевець і сином Олексієм Хорунжим заради становлення української держави. Так само у своїх історико-публіцистичних статтях у цей період, загальний наклад яких, не враховуючи книжок, сягнув понад 2 мільйонів примірників, пропагував ідею самостійності українського народу. Юрій Михайлович працював над створенням художніх життєписів. Він автор циклу історико-біографічних романів та повістей «Чуєш, брате мій», «Борвій», «Людям мила», «Злети заземлення Григорія Полетики», «Любов маєш, маєш згоду», «Вірую». Належну шану він віддав постатям мистецтва – Кирилу Стеценко, Михайлу Старицькому, Людмилі Старицькій-Черняхівській та іншим.
У різні часи творчість Юрія Михайловича Хорунжого ставала об'єктом досліджень Марини Богданової, Аліси Меншій, Оксани Проценко, Людмили Ромащенко та інших. Метою нашого дослідження є жанрово-стильові особливості оповідання Юрія Михайловича «Інферно саду Геспарі». Як зазначалося раніше, у полі зору зацікавлень Юрія Хорунжого потрапило мистецтво письменників, які з будь-яких причин опинилися під пильним наглядом НКВС. Доведено, що страждали цілі письменницькі родини. До таких належить Людмила Старицька-Черняхівська, українська письменниця, громадська діячка, донька Михайла Старицького, племінниця Миколи Лисенка, сестра Оксани Стешенко і Марії Старицької, дружина Олександра Черняхівського, мати Вероніки Черняхівської. Юрій Михайлович у оповіданні «Інферн у саду Геспарід» зображує перебування Людмили Михайлівни Старицької-Черняхівської в камері. Услуговуючись дослідженням Надії Колошук, табірна проза як літературний феномен ХХ століття на матеріалі української, російської, білоруської та польської літератури, твір «Інферн у саду Геспарід» належить до жанрового різновиду оповідання табірного, на нашу думку, доречно в'язничного. У творі зображено 11 днів перебування Людмили Старицької-Черняхівської у камері харківської в'язниці. Трагедію головної героїні, її психологічну стійкість і водночас переживання люблячої матері розкрито автором в експозиції, використавши можливості епістолярії. З листів постають теплі, люблячі стосунки двох рідних людей. Лист Вероніки до матері, яку звільнили раніше, пройнятий турботою, цитую: «Я собі теж занадто добре уявляю, як ти там сидиш, скорчившись на твердому ліжку, нахмуривши копчиком свого носика. Може, тобі, мамочку, подушку передати? Я це обов'язково зроблю, тільки напиши». Кінець цитати. Російський і радянський світ розкритий на допитах головної героїні. Слідчий звинувачує Людмилу Старицьку-Черняхівську в належності до спілки визволення України. Створюючи оповідання, Юрій Хорунжий, очевидно, мав на меті популяризувати видатну постать. Героїню він наділяє незламним характером. Під час допиту Людмила Михайлівна постає перед читачем справжньою українкою, гідною свого великого роду. Цитую: «Між політикою радвлади і моїми переконаннями є велике розходження, а саме диктатура пролетаріату, смертна кара, заборона волі слова, переслідування релігії – це принципи, яких я ніколи не визнавала і не визнаю ніколи. Але кілька років тому радвлада виявила свою національну політику і оголосила українізацію. Я вітала цю точку повороту. Українізація дає національну свідомість, дає кадри нової, бадьорої, здорової селянської і робітничої інтелігенції». Кінець цитати. Реалістичності у змалюванні допитів автор досягає завдяки використанню російських слів і словосполучень, які органічно входять у мовну тканину творів, стилістично виправдані та вмотивовані ідейно-тематичним змістом. У доборі використання лексико-фразеологічних елементів російської мови в оповіданні письменник дотримується принципу точності називання дій, характерних рис, якостей, властивостей осіб, предметів, явищ, абстрактних і конкретних понять, а також у повній мірі використовує потенціальну можливість слова бути засобом емоційно-експресивного вираження. Досить часто російські слова вливаються для характеристики персонажів через їх мову. По-перше, це буває нейтральне в експресивному відношенні характеристика, коли йдеться про пересічних росіянок, що перебувають в одній камері. Так, її сусідки, починаючи гру в карти, просять, цитую: «Мадам, позвольте вас подвінуть», пізніше повідомляють: «Вас зовуть Кривдин». Кінець цитати. Їх лексика за своєю стильовою приналежністю органічно відображає російське розмовне мовлення. По-друге, це буває засобом іронічної і викривальної характеристики. У оповіданні образ слідчого змальований через його мову, через звинувачення на допитах. Цитую: «І так, ви продовжаєте утверждать о своїй непричастності к СВУ. Или передумали? Ми ще будемо посмотреть на ваш рот. Я не дам тебе спати, старе». Кінець цитати. Локальний простір камери Юрій Хорунжий розширює за допомогою ретроспекції. Варто зазначити, що для історичних оповідань це є характерним прийомом. Його використовують митці в малих епічних жанрах, зокрема Раїса Іванченко в історичному оповіданні «Останні кошови Січі Запорізької». Зі спогадів Людмили Михайлівни читач дізнається про проголошення четвертого універсалу на Софіївському майдані 1918 року, на якому були, цитую: «Всі в купочці, по одну руку чоловік Олександр, по другу їхня дочка Вероніка, Рона, Ро. Ще не маючи кістів, ГПУшників, ув'язнень, дупру на Холодній горі.
де вони раптом утрьох опинилися в різних камерах. Кінець цитати. Душевні переживання знаходяться у постійній динаміці. Пригніченість і розпач в камері на допиті контрастує із станом, який переживає героїня під час спогаду. Юрій Хорунжий зображує відчуття суцільного піднесення і щастя Людмили Михайлівни під час оголошення про самостійність Української Народної Республіки. Цитую. Благовістить, статечно вихитуючись, великий дзвін Софіївського собору, а йому підспівують, аж вискакуючи, вилітаючи з вікон дзвіниці, менші брати, морозяний день і сонячний. Свято, справжнісіньке свято, жовто-блакитні прапори з тризубами і червлено-золотисті церковні хоругви, священництво у найкоштовнішому обладунку, галицькі січові стрільці, гайдамацький кіш, київські гімназисти і студенти у парадних строях. Кінець цитати. Згадує Людмили Михайлівни і Івана Сташенка, ганебно вбитого на очах у його сина Ярка, і поїздку дочки Вероніки, і чоловіка Олександра Григоровича до Німеччини, і гру Садовського в ролі гетьмана Дорошенка, і улюбленого дядька Миколу Лисенка, і роботу з братом, роботу з батьком над Романом Руїном. Сюжет побудовано на контрасті. Картини допити змінюються слайдами спогадів. З пам'яті героїні виникають образи з драми «Гетьман Дорошенко». Героїня доходить висновку, цитую, «Руїна в Україні, руїна, і сьогодні руїна. То неправди не палять, нищать, беруть полон. Ось і вона на схилі ліс коштувала цього полону, ха-ха. Скільки разів описували ті орденські наскоки, і ось сама вскочила, попалася в сельце, ха-ха». Кінець цитат. Отже, оповідання «Інферно саду Геспарід» Юрія Хорунжого присвячено відомій письменниці Людмили Старицької-Черняхівської. У сюжет твору покладена трагічна подія з життя героїні – перебування у в'язниці. За допомогою ретроспекцій, монологів, листів розкрито душевний світ мисткині, оголено нищівні наслідки тоталітарної системи. Дякую за увагу. Дякую вам, Валерія. Дуже цікаве ваше міркування і... Мені здається, добре, що ви вписали це оповідання Юрія Хорунжого в традицію української табірної прози, так, якої у нас, на жаль, доволі багато. І, на превеликий жаль, на сьогодні вона знову з'являється у зв'язку з нашими реаліями, так, про ув'язнення наших громадян і наших захисників у російських тюрмах і концтаборах. Ну, за приклад, можна навести, звісно ж, «Світлий шлях» Станіслава Асєєва, так? Та й я думаю, що після перемоги ще з'являться подібні твори. От, і, звісно, ця традиція в нас не переривається. От цікаве поєднання саме такого табірного тексту із історичними, так, власне, рисами історичного оповідання, те, що ви досліджуєте. Чи є якісь запитання до Валерії? Я вибачаюсь, що перебиваю, можливо, трохи недоречно, але дякую, Лєра, за таку гарну доповідь. Мене просто попросила Марина Миколаївна, ну, вона не може наразі бути тут присутньою, тому вона попросила зробити скріншоти. Якщо можна, вімкніть, будь ласка, камери, в кого вони не вімкнені, ну, тобто, звісно, по бажанню. Зараз Настюша зробить скріншоти, і можна буде переходити до наступної теми. Дякую. Ну, можливо, поки ми робимо скріншоти, я могла би поставити запитання. Дякую, Валерії. Да, це дуже приємно, коли студенти першого курсу, да, беруть такі складні, глибокі теми і так достойно їх представляють. Ну, в мене таке досить, може, просте питання. Як би ви могли пояснити назву твору, аналізованого вам? Дякую. Дякую за запитання. Ну, по-перше, назва твору є визитівкою, і вона походить з античної міфології «12 подвигів Геракла». Перше назву згадано, коли «Сади Геспарід», фразеологізм, був значенні чогось омріяного, бажаного, коли дочку Вероніку Людмили Черняхівської звільнили з в'язниці, і вона в творі згадувала це, я процитую, «Коли я дізналася, що ти вже на волі, я мало не збожеволіла з радості. Моє помешкання здалося мені садом Геспарі». Ну, і найбільше було згадано в
кінці твору, коли фразеологізм Сади-Гаспарід були значені пекла і уособлення тоталітарної системи, наприклад, волочилася назад колінкуватим коридором добру, бачила перед себе намащені чорні чоботи з грубими закаблуками, думала, які нерозумні ці люди, в що вони перетворили наш квітучий край. Пекло, підземне царство інферн, як казали латиняни. Сад із золотими яблуками щастя, край, де сама природа проривла безхмарне життя людям. Смарагдовий сад чарівних сестер Гесперід перетворили на чорне пекло, а золоті яблука – на сажу. Дуже дякую, Валерія. Да. Чи є ще запитання до Валерії? Перетворений, дуже символічний. Тоді дуже дякую, Валерія, за вашу доповідь, за ваше міркування. І ми переходимо до наступної теми, яка в нас, власне, завершує ту частину доповідей, які присвячені нашій вітчизняній літературі. І ми звернемося тепер до української поезії. Я запрошую до слова вже досвідчену молоду науковицю Олександру Холецьку, яка представляє в нас тему «Флористична образність поезії Василя Діденка». Олександра навчається на четвертому курсі спеціальності «Українська мова та література», ну і, власне, завершує навчання на бакалавраті в цьому році. Я сподіваюся, Олександра, що ми зустрінемося ще і в магістратурі з вами. Так, прошу до слова, будь ласка. Добрий день, дякую. Зараз я вмикаю презентацію. Ага. Скажіть, чи видно її? Так. Так, видно. Видно? Дякую. Я підготувала доповідь за темою «Флористична образність поезії Василя Діденка». Маю на меті сьогодні окреслити особливості використання флористичних образів у поезії Василя Діденка, одного з найбільш відомих представників Запорізького краю. На прикладі збірок «Зацвітай калино» і «Дзвонять конвалі», у яких образи квітів мають велике значення. Хотілося б почати з того, щоб згадати про самого автора та зробити невеликий екскурс у його життєвий шлях. Василь Діденко – один із найбільш відомих представників українського письменства, а саме Запорізької землі. Народився 3 лютого 1937-го в Гуляйполі Запорізької області. А коли йому виповнилось 10 років, то батьки переїхали в село Гаврилівку Іванівського району на Херсонщині. З 1950 по 1958 проживав на Вінниччині, а саме Погребищанський район. У 1954-1959 роках навчався в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. На думку деяких дослідників, саме навчання в цьому університеті, а зокрема відвідування літературної студії імені Василя Чумака, сприяло формуванню таланту юного автора. Після закінчення університету перебував здебільшого на редакційній та літературній роботі. У 1963-му став членом спілки письменників України, а як поет заявив про себе поезією «Я 15-річний капітан», що з'явилось у «Вінницькій правді» 25 січня 1953-го. За поетичне своє життя Василем Діденком видано 13 збірок лірики, з них 2 – це поезія для дітей. Про 2 з його збірок, а саме «Зацвітає калину» та «Дзвонять конвалі», я сьогодні детальніше розповім. Звернення до у назвах збірок до образів калини і конвалі не випадково, тому що у національній флористичній системі вони посідають особливе місце. Доречно буде згадати про посібник флористика, де зібрані різні варіанти трактування образів, легенди, перекази про них. Саме тут знаходимо інформацію про те, що калина в давні часи пов'язували з народженням Всесвіту, сонця, місяця, зірки, а назву отримала від давньої назви сонця – коло. Також калина вважається і вважалась весільною рослиною, її гілочками прикрашали столи, весільні короваї, дівочі вінки під час весільного обряду. Одночасно з цим калина завжди вважалась символом мужності людей, що віддають і віддали своє життя у боротьбі за батьківщину. Адже кісточка калини за формою нагадує серце. Про цю рослину створено багато народних пісень, казок, таких, наприклад, як «Калинова сопілка», «Калиновий міст» та інші.
Образ Калини присутній вже в першій поезії збірки під назвою «Щастя». Поетичні рядки визначають найважливіші для ліричного героя речі, що складають його щастя. Це захоплення рідною землею, юнацьке кохання, радість від пізнання світу. З калиновим цвітом над срібним потоком цілуються ніжно веселі вітри. Ходи, моє щастя, ходи, синьооке, де гнуться тополі, шумлять явори. Знаковою також у збірці є поезія «Зацвітай, калино», присвячена Миколі Сому, другові та на той час теж поету-початківцеві. Поезія «Зацвітай, калино» написана у формі звернення до рослини. Три строфи охоплюють почуття, що притаманні молодій людині, а саме захоплення новим світом, бажання протистояти йому, відчуття свого народу та його історії. Зацвітай, молода калино, серед тихого повесіння, чиста хвиля до тебе плине, обмиває твоє коріння. Це ж тобі од вітрів не ламатись, білим цвітом шуміти над світом, соків свіжих в землі набиратись, в осінь зрілістю пламеніти. Тут образ калини об'єднує ці почуття, символізуючи незламність людини, яка любить свою землю. Неподоленому народу, Україні моїй соловійній, над каміння, над сині води, ти про щастя шуми, калино. Другою збіркою є «Дзвонять конвалії». «Дзвонять конвалії» побудована за хронологічним принципом, а саме у поезіях ліричний герой описує свої відчуття від чотирьох пір року. Це зима, весна, літо, осінь. Вони постають у поезіях через сприймання героя ліричного, змальовуючи загальну картину краси рідної землі, символізують почуття кохання, відданості. Про конвалію, до речі, також існує багато легенд-переказів. В українському фольклорі, наприклад, виникнення конвалії пов'язують зі сміхом лісової русалки, що пізнала справжнє кохання, та зі сльозами дівчини, яка не дочекалася свого коханого з війни. Така різноманітність підкреслює популярність цієї рослини. Поезія у збірці «Дзвонять конвалії», яка, до речі, одноіменна з назвою збірки, є зразком інтимно-пейзажної лірики. Всього дві строфи передають чуттєвість ліричного героя, а кільцева побудова створює враження завершеної картини, в якій розгортаються картина весняного дощу і зустрічі закоханих. «Дзвонять конвалії срібно, гаймо в зелений туман, дощик дрібнюсінько дрібно, пригоршу в палену в жбан. Губи у губи жадібно, серцю не знати оман. Дзвонять конвалії срібно, гай, мов зелений туман». Образ конвалії у збірці також зустрічається на позначення певного локусу, наприклад, в поезії «Впасти в конвалії, слухати гай», або «Сталості почуттів». Поезія, наприклад, «Є корені конвалії у бору». Хочеться наостанок сказати, що поетичні збірки «Веселя, діденко, зацвітай, калино» і «Дзвонять конвалії» є своєрідною енциклопедією флористичного багатства Запоріжжя. Тобто в поезіях ліричний герой живе, дорослішає, кохає. І це все відбувається серед багатого рослинного світу. Отже, особливості вживання та функціонування флористичних образів полягають у тому, що дозволяють визначати не тільки образну систему поезії, але й розширюють межі розуміння тексту. Дякую за увагу. Дякую, Олександра, за цікаву доповідь. І приємно було дуже побачити не тільки ці флористичні ілюстрації, але й образи наших рідних українських міст, із таких як Гуляйполе чи образ Херсонщини, так, про які ми, звичайно, пам'ятаємо і сподіваємося, що вони скоро повернуться до нашої родини, так, і будуть визволені, як і наше рідне Бердянськ. От, але якщо вже ближче до вашої теми, то у мене є два питання. По-перше, чому ви зацікавилися саме поезією Василя Діденка? Це один із відомих поетів нашого краю. Але яка саме була ваша мотивація досліджувати його вірші? І друге питання, коли ви згадуєте про такі поширені флористичні образи, як калина чи конвалія, то чи досліджували ви саме в зіставному аспекті, чи порівнювали ви, наприклад, ці образи у поезії Діденка та інших українських поетів ХХ століття? Дякую за питання. Перше питання про Василя Діденка.
Ну, саме цікаво письменники Запорізького краю, тому що ми раніше з Валентиною Миколаївною школою ще розглядали такого поета як Трохим Зіньківський. І цікаво дуже, ну, я, напевно, зі школи не дуже добре була ознайомлена з поетами Запорізького краю саме. Тому цікаво дізнатися нових постатей, тим паче ХХ століття, більш вже сучасних. І на друге питання про флористичні образи. Я ще не досліджувала інших авторів, але думаю, що все попереду. Дуже цікава тема, і так, мені здається, що я буду досліджувати і порівнювати ще в подальшому. Дякую. Дякую, Олександра. Чи є ще запитання? Так, можна запитати? Так, прошу, будь ласка, Альона. Олександра, скажіть, будь ласка, чи плануєте ви досліджувати якусь конкретну поезію Василя Зіденка, чи ви більше хочете зосередитись на спільній картині його творчості? Дякую за питання. Я думаю, що поки що на спільній картині, але коли я читала збірки «І дзвонять конвалі» і «Зацвітає калина», то знайшла дуже багато різних флористичних образів. Це не тільки конвалія, образ конвалії і калини, це образи пролісків, первінок, це первоцвіти, дуже багато флористичних образів, які теж тим чи іним чином вони відповідають у цьому зв'язку з національним, тобто з Україною, не тільки калина, конваля, от барвінок, ще маки, наприклад. І теж було б цікаво дослідити в майбутньому ці образи. Добре, дякую. Так, чи є ще запитання до Олександри? Тоді ще раз вам дякую. А можна я запитаю? Мені так, просто цікаво, чи використовуєте ви от такий термін, як фітообрази тієї ж калини та інше? Флористичні образи, фітообрази, чи розрізняєте ви їх, чи це у вас одне і те саме, чи ви взагалі поки що не зверталися до цього терміну? Дякую за питання. Я поки що не звертала до цього терміну, тому що це на таку тему флористична образність. У мене перше таке дослідження, тому я поки що тільки починаю цікавитися. Дякую вам, дякую. Дякую. Але може вам знадобиться. Добре, дякую. Спасибі, Олександро. І тоді ми з вами переходимо до тої частини нашої секції, де ми будемо з вами обговорювати зарубіжну літературу. І тут я хотіла би з приємністю представити нашу студентку Анастасію Козлову, яка навчається на четвертому курсі спеціальності германські мови. Так, це німецька та англійська. Анастасія є дуже досвідченою в нас науковицею, яка багато разів виступала на конференціях і університетських, і зарубіжних. І також активна учасниця нашого читацького клубу та багатьох інших наших заходів та ініціатив. От тема доповіді Анастасії – це казковість поеми Крістіни Росетті «Міфологічні елементи базару гномів». Тобто ми переносимося з вами із України до Великої Британії пізньовікторіанських часів. Прошу, будь ласка, Анастасія. Дякую дуже велике за таке широке і гарне представлення. Дуже рада всіх бачити. Скажіть, будь ласка, наскільки добре видно мою презентацію? Все видно. Дякую. Тож, Крістіна Росетті – відома британська письменниця 19 століття. Її вважають неофіційною учасницею прерафаелітського братства, одним із засновників якого був її брат Данте Габріель Росетті. Як відомо, представники прерафаелітського братства у своїй творчості концентрувалися на відображенні природи і зверненні до давніх текстів, сюжетів античності, середньовіччя і міфології. І твори Крістіни Росетті не були виключеними. Найвідомішим її творчим доробком вважається «Goblin Market» – «Базар гномів».
Ця поема опублікована у 1862 році. Вона викликала широкий резонанс і багато суперечок з приводу того, чи була вона створена для дітей, чи навпаки зовсім не призначена для них. Однак, розглядаючи сюжет поеми, одразу можна зауважити наявність елементів, що на перший погляд здаються притаманними казці. Серед них наявність фантастичних створінь – це гноми або, якщо брати оригінал, гобліни, дві сестри, що живуть віддалено від усіх в хатинці і займаються хатніми справами, чарівні фрукти. Насправді ж етимологія цих образів та сюжетів сягає глибокої давнини. Актуальність нашого дослідження зумовлена відсутністю літературознавчих робіт, спрямованих на аналіз саме міфологічного аспекту творчості Крістіни Россетті. Назва поеми в українському перекладі згадує таких чарівних істот, як гноми, проте в оригіналі це гобліни. Створіння зовсім іншої вдачі. Гобліни вважаються різновидом фейрі, чиє походження зафіксовано у згадках європейського фольклору. Наприклад, історія «Доброзичливий гоблін» помічена у британському збірнику «Знамениті оповідки з діянь римських», що є збіркою екземплумів популярної за часів середньовіччя та раннього нового часу, яка була складена в першій половині 14 століття. Гоблінами зазвичай називали фейрі, що були потворними на вигляд і злими у душі. Тому є велика розмаїтість створінь з подібними назвами. Часто ці створіння є доволі пустотливими, вони люблять або погратися, або познущатися з людського роду. Цитата. Loved every goblin when they spit her peeping, came towards her hobbling, flying, running, leaping, puffing and blowing, chuckling, clapping, crowing, clucking and gobbling, mopping and mowing, full of airs and grasses, pulling away faces. Сміявся кожен гоблін, коли вони помітили її підглядання. Підійшли до неї, шкутильгаючи, літаючи, біжучи, стрибаючи, пихкаючи і дмухаючи, гогочучи, плескаючи, кукурікаючи, кудахчучи і ковтаючи, миючи і косячи, сповнені дихання та ласки, витягуючи криві обличчя. Кінець цитати. У поемі Крістіни Россетті гобліни теж мали злий намір. Вони зазивали сестер Лауру і Лізі купити їхні фрукти. Шепіт цих істот дівчата чули навіть перед тим, як заснути вже у ліжку. Зрештою, одна з сестер Лаура таки піддалася на їхні чари, і коли вже було захотіла відмовитися від соковитих фруктів, гобліни не дали їй цього зробити, перетворившись з милих купців на злих чудовиськ. Чарівні фрукти мають неабияке значення у кельтській міфології. Наприклад, яблуко. У друїдській міфології Брана заманює до потобічного світу дівчина з яблуневою гілкою. А магічне місце Авалон, яке ми знаємо з легенд про Артура, має також значення острів яблук. Кельти вважали яблука символом переродження і хоронили їх з померлими як їжу для іншого світу. Гобліни з поеми Крістіни Россетті мали яблука і не тільки. Цитата. Come buy our orchard fruits, come buy apples and quinces, lemons and oranges, plump and pink cherries, melons and raspberries, blonde and cheek peaches, swart-headed mulberries, wild freeborn cranberries, crab apples, dewberries, pineapples, blackberries, apricots, strawberries, all wrapped together. Приходьте купувати наші садові фрукти. Купуй, купуй. Яблука та айву, лимони і апельсини, пухкі вишні без шкірки, дині і малину, квітучі персики, шовковицю темноголову, дику журавлину, крабові яблука, ожину, ананаси, росяники, абрикоси, полуницю. Всі вони разом дозріли. Наприкінці поеми сестринська любов перемогла. Перемогла. На допомогу Лаурі вчасно прийшла Лізі. Сестринство виявляється сильнішим за будь-які злі чари. І у кельтів є кельтський сестринський вузол, який є символом сестринства та міцного вічного зв'язку.
Таким чином, аналіз поеми Крістіни Россетті «Базар гномів» показав, що казкові елементи твору мають доволі давню етимологію, що пов'язана з кельтською міфологією. До прикладу, підступні гобліни, яких насправді можна ще вважати фейрі, зачаровані фрукти, що мають зв'язок з потойбічним світом, а також давня кельтська повага до сестринського взаємозв'язку. Дякую за увагу. Дякую, Анастасія. Завжди цікаво послухати про прерафаелітів, так і про їхню таку оригінальну поезію. Ну, хоча насправді Христіна не була офіційно, скажімо, зарахована до цього братства, так там сестер не передбачалося, але тим не менше, якби ідейно естетично вона належала до цього руху прерафаелітів. От дякую. Чи є запитання до Анастасії? У мене є, можна я? Запитаю, Настя, от мені цікава ваша думка, як ви думаєте, все ж таки дітям можна читати подібні твори, чи вони ще трохи можуть бути через цей міфологічний, ну, скажімо, не дуже для дитячого вуха приємний компонент, який там є, а не дуже для дитячого читання, да, підходящими, як ви вважаєте? Дякую за запитання і взагалі дякую за наш чудовий курс, тому що міфи та епос англомовних країн, тому що саме завдяки йому виникла ця доповідь. От, і я все ж таки думаю, що так, можливо, ця поема була першочергово створена для дітей, оскільки ми знаємо, що всі казки мали раніше на меті саме трохи залякати дитину для того, щоб вона не влізла, наприклад, в темний ліс або ще в якусь небезпеку. От. Наразі сучасні діти не мають подібних проблем, і мені здається, що ця поема буде для них трохи незрозумілою, оскільки в ній є глибші підтексти, от, і місцями вона дійсно лякає. Дякую дуже. А я вичитала колись, що до цих творів ставлять передмову Вірджинії Вулф, там невеличке таке есе, і вона так і називає «Я Крістіна Россетті». Дивилися це? Чому от ставлять до цього твору саме передмову Вірджинії Вулф? Задумувалися? Так, дякую за замітку. Так, я читала це, можна сказати, есе або примітку перед її виданням, і в мене в моєму виданні Крістіна Россетті теж воно є. Як на мене, Вірджинія Вулф стала просто ледь не першою, хто дійсно помітив Крістіну Россетті як особистість. Вона намагалася її справді розкрити, зрозуміти її творчість, її життя і розкрити його для читачів. Дякую. Дякую, Анастасія. У мене питання є про переклад «Базару гномів» українською мовою. Чи ви спробували самі це зробити? Або якісь фрагменти, можливо, перекладали? Так. І, наскільки я знаю, немає офіційного українського перекладу, і мені б дуже хотілося, і, можливо, в подальшому я перекладу його так само, як «Леді Шалот» Альфреда Теннісона. Дякую, Анастасія. У мене, на жаль, теж був тільки оригінал цієї поеми і російським перекладом, що колись користувалися досить давно. Український досі не зроблений, але мені здається, що котресь видавництво анонсувало перед війною, що буде такий переклад здійснено. Не можу пригадати, котре саме, але треба пошукати таку інформацію. Можливо, колись це буде реалізовано. Так, добре. Чи є ще запитання до Анастасії? Немає. Тоді дуже дякую вам за цікаву доповідь. І ми продовжуємо розглядати британську класику, але в такому новому постколоніальному освітленні. Тому що зараз я хочу запросити до слова нашу студентку першого курсу спеціальності теж германської мови літератури Альону Приходько, яка буде говорити про роман «Дженеріс Антуанетта» як приквел до роману Шарлотти Бронте «Дженейр. Постколоніальний вимір». Наскільки я пам'ятаю, в оригіналі це «Широке Саргасове море», так? «Wild Sargasso Sea» в перекладі Антуанетта. Так. Добрий день.
Мою тему вже озвучили, дякую вам. І сучасне українське літературознавство досить активно починає засвоювати досвід наших закордонних колег. Події сьогодення досить активно сприяють йому, особливо розвитку постколоніального розрізу або постколоніальних досліджень. А що ж таке постколоніальні дослідження? Це пов'язані між собою наукові студії, які постали в період розвитку колоніальних систем. Головне завдання таких студій – це заявити про доти маргіналізовані культури, а також усунути комплекс меншовартості та расової вищості. А префікс «пост» у терміні «постколоніалізм» досить часто трактують як важкий, хворобливий період розвитку від поневолення до усвідомлення власної свободи. До країн, які потерпали від імперської залежності від країн-колонізаторів, належать такі. Це Барбадос, Гванделупа, Мартиніка, Алжир, Гаяна, Ямайка та Південна Африка. Прапори цих країн можете розглянути у мене на слайді. А також це Тринідад і Тобаго, Кот-д'Івуар, Єгипет, Індія та Нігерія. Україну досить активно розглядають у розрізі постколоніального виміру останні десятиліття. І насправді постколоніалізм досить активно був об'єктом вивчення українських дослідників. Тому ми можемо сказати, що творчість вихідців з країн, які потерпали від країн-колонізаторів, можна розглядати у постколоніальному розрізі. Тому більш детально зупинимося на романі Антуанетта «Джин Ріс» 1966 року. Це один із найяскравіших представників постколоніальної літератури. Його можна вважати своєрідним приквелом до твору Джейн Ейр Шарлотти Бронте, тому що у цьому творі, а саме в Антуанетті, описано життя першої дружини містера Рочестера Берт до її заміжжя. Ви можете розглянути портрети письменниць і їхні твори. Також біографія Джин Ріс була об'єктом вивчення багатьох закордонних дослідників, таких як Франц Фенон, Гаятрі Співак, Кеті Керут та багато інших. Слід зазначити, що Джин Ріс у нас є письменницею Карибського басейну, тому її творчість ми можемо розглядати у постколоніальному вимірі. Слід зазначити, що Джин Ріс мала креольські корені, тому що її мати була креолкою за походженням, креолкою шотландського походження. І тому, читаючи твір Шарлотти Бронте «Джейн Ейр», вона не була повністю задоволена образом Берти, першої дружини містера Рочестера, тому що Шарлотти Бронте зображували її як божевільну, що походить з родини божевільних. Джин Ріс у нас вирішила створити біографію про життя Берти у Вест-Індії. Вона описала її молодість, вимушений шлюб, про час, коли жінки підкорялись патріархальним законам, також переїзд до Англії. Тобто вона вирішила створити своєрідну біографію, своєрідне виправдовування Берти і показати істинні причини її божевілля. Адже Шарлотта Бронте не надавала переконливих причин чи то доказів божевілля Берти. А також більшої популярності твору Джин Ріс принесла екранізація, яка була відома під назвою «Широке Саргасове море». Ви можете бачити кадри із фільму 1993 року. На фото те, що справа у нас знаходиться молода Антуанетта в дитинстві. А зліва ви можете бачити Антуанетту в більш дорослому віці. Також твір Джин Ріс Антуанетта поділений на три частини. Перша частина описує події в маєтку Кулібрі на Ямайці. Тут ведеться розповідь від імені Антуанетти і розповідається про події дитинства дівчини, про психологічну неврівноваженість матері, а також про молодшого брата Антуанетти, який був з обмеженими можливостями. До речі, він загинув від опіків, які він отримав під час повстання темношкірих мешканців острова проти родини Антуанетти. На фото ви можете бачити кадр з фільму «Широке Саргасове море», і тут ви можете бачити мати Антуанетти.
Друга частина у нас описує, розповідь ведеться взагалі від імені чоловіка, який проводить медовий місяць разом з Антуанетою в Гран-Буа. У цій частині Джен Ріс вже наводить переконливі причини божевілля Антуанети. Я хочу детальніше зупинитись на причинах божевілля. Перша із них – це підозри один до одного, тобто чоловіка Антуанети до дружини і навпаки. Наступна причина – це один із родичів Антуанети, а саме Даніель Косвей або Даніель Бойда. Він розповідає всі секрети життя Берти чоловіку, і він акцентує увагу лише на негативних сторонах, що й призводить до таких наслідків. І наступною, останньою причиною можна виділити ставлення няні Антуанети Крістофіни до містера Рочестера, тому що вона ставилась до нього з деякою підозрою, і це не сприяло щасливому шлюбу подружньої пари. На фото ви можете бачити ілюстрацію з твору Шарлотти Бронте «Джейн Ейр», і тут зображена божевільна Берта. Цитата. «Всі кажуть, ви одружилися з нею через її гроші і забрали собі все до останнього гроша. А тепер ви задумали її звести з розуму, позаздрите їй. Вона краще за вас, і у її жилах кров благородніша. Вона не трясеться над грошима, а для неї це нісенітниця. Я про вас все зрозуміла, як тільки вперше поглянула. Ви молоді, але серце ваше очерствіло. Ви обдурили дівчинку. Вона подумала, що для вас вона все – і сонце, і місяць». Кінець цитати. Говорила Крістофіна про містера Рочестера. Ви можете бачити на фото кадр із фільму «Широке Саргасове море». Тут можна побачити Крістофіну, няню Антуанети, і саму Антуанету вже в дорослому віці, після заміжжя. Така гнітюча атмосфера виводить Антуанету із стану рівноваги. І ми переходимо до останньої і найкоротшої частини, це третя частина твору. Тут змальовуються події життя Берти вже в Англії, куди її привіз містер Рочестер. А там він закрив її в окремому домі, а також в окремій кімнаті і найняв доглядальницю Грейс Пул, яка відома нам з твору Джейн Ейр. Тут ви можете бачити сучасну ілюстрацію вже зображення Берти у цьому окремому домі та кімнаті. Також Шарлотта Бронте зобразила Антуанету досить побіжно, недеталізовано і в основному в негативному ключі. Наприклад, цитата. «Я був невимовно радий, коли врешті довіз її до Торнфілда і надійно зачинив у тій кімнаті на третьому поверсі. Вона за 10 років перетворила її на барліг дикого звіра, на пристановище диявола». Кінець цитати. І також цитата. «Три покоління ідіотів і маньяків. Її мати креолка. Була божевільна і п'яниця, про що й довідався вже після того, як одружився з її донькою. Берта далеко не втекла від своєї матері і має обидві ці риси». Кінець цитати. Обидві цитати належать містеру Рочестеру із твору Шарлотти Бронте «Джейн Ейр». На фото ви можете бачити містера Рочестера із кінофільму «Широке Саргасове море». Тепер слід звернутися до того, як змальовує дорослу Антуанету або Берту в тексті Джен Ріс. Цитата. Все дуже гарно, тонке зап'ястя, приємно округле передпліччя, повний лікоть, вигин плеча, все на місці, все бездоганно». Кінець цитати. На фото ви можете бачити подружнє життя Антуанети і містера Рочестера, саму Антуанету, тобто їх молодості, із того самого кінофільму «Широке Саргасове море». Також слід зосередитись на такому цікавому факті, що Джен Ріс взагалі не згадує ім'я містера Рочестера в Антуанеті. Тобто читачі твору Джейн Ейр можуть співставити факти з двох творів. І лише самостійно дійти висновків, що герой і героїня Антуанети – це молоді Рочестер і Берта. Наприклад, цитата. «Згадувано Ямайку, Кінгстон, Спаніштаун, і це свідчило, що він прибув з Вест-Індії. Я знала, що містер Рочестер багато мандрував. Місіс Фейерфакс розповідала про це. Та я думала, що його мандри обмежились європейським континентом. Досі я не чула, що він їздив аж так далеко». Кінець цитати. Говорила Джейн Ейр про містера Рочестера.
Цитата. «Я свідчу і можу довести, що 20 жовтня року Божого, 15 років тому, Едвард Фейерфакс Рочестер Стормфілд Холлу взяв шлюб з моєю сестрою Бертою Антуанеттою Мейсон, дочкою комерсанта Джонасона Мейсона і Антуанетти, його дружини-креолки, з Паніштауні на Ямайці. Шлюбний запис можна знайти в реєстрах церкви, а копію його маю я. Підписано Річард Мейсон». Кінець цитати. А тут ви бачите кадри з фільму «Широке Саргасове море», а саме весілля містера Рочестера і Антуанетти з Паніштауні. Натомість Джин Ріс у романі розкриває істинні причини божевілля Берти, а саме фізичні, психологічні та емоційні знущання з боку чоловіка, а саме містера Рочестера. Цитата. «Я не любив її, я жадав її, але це було не кохання. Я не відчував до неї ніякої ніжності. Вона була для мене зовсім чужою людиною». Кінець цитати. Отже, перейдемо до висновків. Роман «Джин Ріс» можна вважати своєрідним приквелом до «Джейн Ейр» Шарлотти Бронте. Доля Берті Мейсон досить турбувала письменницю, і вона виправдовує її, зображує не демоном, а справжньою жінкою, яка може кохати, може страждати, яка має свої емоції. Крім того, у творі «Джин Ріс» актуалізовано постколоніальну тематику, тому що роман привертає увагу до колоніалізму, работоргівлі, а також проблем расової нерівності. Дякую вам за увагу. Дуже дякую, Альона, за цікаву доповідь і за те, що ви привернули увагу до постколоніального прочитання класики. Ну, на мій погляд, звісно, цей роман може бути проаналізований із точки зору феміністичної критики, мабуть, такою ж мірою, як і постколоніальної, тому що сам цей образ у Шарлотти Бронте, образ Берти Мейсон, божевільної жінки Рочестера, замкненої на горищі, це вже на сьогодні якась така формула, така візитівка феміністичної критики. Я маю на увазі, звісно, дослідження Сандри Гілберт і Сьюзан Губар «The Mad Woman in the Attic», «Божевільна на горищі», «Літературна писемність» та «Художня уява 19 століття», де, власне, оцей образ жінки замкненої, якої навіть позбавили права голосу. Та? Ми чуємо тільки сміх її в романі «Джин Ейр». І вона не говорить, вона не пояснює, що відбулося в минулому, які мотиви, власне, спонукали її до цього шлюбу, чому вона збожеволіла. Тобто нічого цього ми не знаємо. Знаємо тільки з точки зору чоловіка, так, з голосу містера Рочестера. Це, звісно, така, ну, своєрідна біла пляма, відкрита для нас як питання. І мені здається, що Джин Ріс якраз спробувала заповнити, так, і показати альтернативу, тобто точку зору жінки. От ви згадали фільм 93-го року. Я пам'ятаю, що в 2006-му BBC Wales показувало ще більш нову екранізацію. Ну, це телевізійний фільм теж, який називається «Широке Саргасове море» або «Безмежне Саргасове море», здається, так. Так. Тож, якщо не бачили, то раджу теж його подивитись. Там так само постколоніальні аспекти представлені. Чи є якісь запитання до Альони? Прошу, будь ласка. Альона, ви можете прибрати слайд свій з екрану, щоб я бачила всіх тоді. Угу, дякую. Так, тоді в мене таке просте питання, Альона. Чому ви зацікавилися саме цим твором? Чи прийшли ви до нього через читання «Джин Ейр» Шарлотти Бронте? Насправді, скажу вам чесно, тему мені допомогла обрати мій науковий керівник, тому що мої погляди, мої художні подобання ще чітко не окреслені. Тобто я приблизно описала, що мене могло б зацікавити, і ми перебрали безліч варіантів, насправді, поки я не дібралась до Антуанетти. До цього я читала «Джейн Ейр», і я зрозуміла, що це саме те, що я шукала. І прочитавши твір, переглянувши фільм, я зрозуміла, що однозначно я буду далі займатися дослідженням цього твору, тому що, шукаючи матеріал для моєї теми, я не знайшла велику кількість досліджень, і я розумію, що, можливо, мої подальші якісь наукові доробки можуть бути корисними, тому що навіть наші закордонні колеги, вони не так активно досліджували Антуанетту, хоча я вважаю, що твір є досить актуальним, як ви вже сказали, із погляду феміністичної літератури, із постколоніалізму, досить велика кількість цікавих образів, тому
Я вважаю, що так. Буду далі досліджувати і так і зацікавилась. Дуже дякую, Альона. Тоді можу вам тільки побажати успіхів у вашій подальшій дослідницькій праці. Насправді, твір, який викликає дуже багато думок, відкритий до інтерпретації, так, до порівняння з іншими творами. От, і це дуже хороша ідея поговорити про те, як сучасна класика репрезентована в літературі 20-го століття з різних таких, скажімо, нетрадиційних, альтернативних точок зору. Дякую вам за доповідь. Дякую і вам. Ми продовжуємо далі говорити про, власне, британську літературу. Від класики 19-го століття перейдемо до класичних текстів століття 20-го і до такого письменника, як Джон Толкін. Я запрошую до слова студента першого курсу Костянтина Смирського. Тема доповіді – першоджерела міфологічних образів у творчості Джона Рональда Ролла Толкіна. Будь ласка. Добрий день. Дуже дякую за представлення. Тому так, я сьогодні буду розповідати за першоджерела міфологічних образів у творчості Толкіна. Ну, можна сказати, що дослідження фантастичного світу Джона Рональда Роуела Толкіна є цікавою темою для вивчення. Наразі в поп-культурі можна простежити часте використання у сюжетах фантастичних істот, гномів, ельфів, тролей, гоблінів і орків. І завдяки Толкіну ці міфологічні народи стали дуже популярними. Ми можемо знайти їх у настільних іграх, наприклад, це Dungeons and Dragons, Warhammer 40 тисяч, у фільмах, в тому числі знятих за мотивами книг Толкіна, в аніме та комп'ютерних іграх. Але Толкін не є самостійним творцем цих образів, адже він надихався образами, сформованими скандинавською міфологією, кельтським епосом, германським та британським фольклором тощо. Мета нашої роботи – це розкрити першоджерела міфологічних образів у творчості Толкіна, і для реалізації поставленої мети було використано міфологічний метод дослідження. Творчість Толкіна досліджувалася вже неодноразово. Існує чимало ґрунтовних праць, присвячених їй, зокрема робота «Розтальне явище ескапізму у творчій свідомості Толкіна», або робота Монахова «Образ орка у творах Толкіна». Але ми зосередилися на першоджерелах міфологічних образів, а саме цей аспект є малодослідженим на сьогодні, чим обумовлена актуальність нашої роботи. Для аналізу нами було обрано образи ельфів, гномів, гоблінів та орків. Розпочнемо з ельфів. У Толкіна ельфи зображені схожими на людей, але з певними відмінностями. Ельфи вищі, красивіші та мудріші за людей. Ще однією відмінною рисою було те, що ельфи безсмертні, але їх можна вбити. Вони можуть допомагати людям та співпрацювати із ними. Можемо це дізнатися з твора Толкіна «Гобіт» або «Туди і звідси» «Лісові ельфи». Щодо міфології північноєвропейських народів, то зображення ельфів є різним. Британському фольклору притаманні ельфи-карлики, а в скандинавській та кельтській міфології вони більше нагадують звичайних людей. І ось Толкін взяв за основу саме ельфів зі скандинавської та кельтської міфології. Якщо розглядати кельтський вплив, то слід поглянути на міфологічний цикл ірландських саг, і автор міг використати міфи про плем'я Туата де Данан. Воно згадується вперше в історичних хроніках Ірландії в Жовтій книзі. Це легендарні люди божественного походження. У самих сагах вони називаються найкращими з людей, бо змогли досягти високих знань в магії і різних ремеслах. Толкін у своїх творах зобразив ельфів відстороненими від світу, і вони, як і плем'я Туата де Данан, населяють місця, куди не кожен може потрапити. Крім того, Толкін міг використати ще й образ скандинавських альвів для створення своїх ельфів. У старшій Едді альви – це чарівний народ, молодші божества, духи природи, повітря та стихій. Їх уявляли як вічно молодих істот із людською подобою, що знаються на магії. Гноми у Толкіна – це низкорослі людиноподібні істоти із довгими бородами. Вони дуже витривалими, коренастими та сильними. Гноми за характером вперті, потайливі, але неймовірно віддані своїй сім'ї чи друзям. Вони також мають схильність довго пам'ятати образи.
Гноми вправно володіли зброєю і билися люто. Але найбільше вони славляться іншим. Гноми – найкращі майстри по роботі з металом та каменем. Усі міфологічні уявлення про гномів відомі передусім зі старшої Едди та молодшої Едди. Молодшу Еду написав ірландський історик Снорі Стурлсон у 1222-1225 роках. Старша Едда була записана у 12 столітті, але була загублена і знайдена лише у 17 столітті. Щоб переконатися у впливі скандинавської міфології при створенні Толкіном образу гномів, достатньо відкрити першу пісню старшої Едди. Більшість гномів, знайомих нам із Гобіта, отримали імена, прираховані Двергатал, списку гномів із пророцтва Вельви. Цікавим є факт, що прізвисько Торіна Дубощіт з англійської Океншілд насправді є перекладом імені Екінськіальді з давньоскандинавської, з того ж джерела. Також ми можемо простежити спільні риси, характерні як гномам з фантастичного світу Толкіна, так і гномам зі скандинавських міфів. Вони вправні ковалі, живуть під землею, а також мають зв'язок із багатством та скарбами. Толкін також популяризував образи гоблінів та орків. Цих істот ми розглядаємо разом, тому що у фантастичному світі Толкіна вони є синонімами, адже гобліни, скоріше за все, є змалілими і ослаблими нащадками орків Моргота. Взагалі, Толкін створив декілька рас орків. Це гобліни і млистих гір, урукгаї, орки-карлики та напіворки Сарумана. Орки ненавиділи всіх на світі. Тому навіть саме орки постійно конфліктували між собою, що призводило до бійок та вбивств. Також орки були брудними, неохайними та мали потворну зовнішність. З опису гоблінів у книзі «Гобіт» або «Туди і звідти» ми можемо дізнатися, що у них дуже добре виходить робити зброю, знаряддя для тортур, машинерію, яка винайдена для вбивства багато людності заразу. У германському та британському фольклорі гобліни постають як мандрівні духи. Вони переважно уявлялися потворними карликами, що означається з людей. Гобліни мешкають групами, їх можна знайти в лісах, найчастіше в гірських печерах, але вони також можуть пробиратися в житла людей. Відомо, що деякі померлі люди могли ставати гоблінами. А слово «орк», до речі, має давньоанглійське походження, і за словами Толкіна, він взяв його з середньовічної поеми «Беовульф», де таким словом описували гігантського чудовиська Гренделя. Тролі у Толкіна – це злісні істоти, яких вивів Морґот у першу епоху Середзем'я. Крім того, що вони були величезними і сильними, потворними і при цьому не дуже розумними, тролі мали одну відмінну рису. На сонячному світлі вони перетворювались на камінь. Винятком були олухаї. Також мали товсту та грубу шкуру, а кров в них була чорного кольору. Тролі їли м'ясо, вбивали заради забави і збирали в своїх лігвищах награбоване добро. Вони жили поодинці або невеликими групами. Займались полюванням, збиранням або розбоєм. Образи творів нам відомі з скандинавського фольклору, скандинавської міфології та скандинавських казок. У легендах тролі постають як потворні карлики або гіганти чи демони. Тролі є антисоціальними, сварливими та невдалими створіннями, які роблять шкоду. За деякими повір'ями, тролі жили в замках і підземних палацах. Вони народжуються з скелі, а на сонці перетворюються назад в камінь. Харчуються м'ясом, зокрема, часто пожирають людей. Живуть по одному в печерах, лісах або під мостами. Хоча тролі, що живуть під мостами, відрізняються від звичайних. Вони, наприклад, не перетворюються на сонці в камінь. Отже, переходячи до висновків, творчість Толкіна багата на міфологічні образи. Зокрема, міфи стали джерелами для створення авторських фантастичних істот, якими він наповнив світ Середзем'я. Толкін значно розширив і доповнив вже існуючі міфологічні образи. Крім того, твори Толкіна та його міфологічний світ актуальний дотепер. І окремо можна виділити очевидну паралель між авторським
фантастичним світом Середзем'я та подіями російсько-української війни. Українці називають російські війська орками, а Росію – Мордором. Отже, фантастичний світ Толкіна – це багатий матеріал для подальших досліджень, зокрема міфологічних студій. Дякую за увагу. Щиро дякую, Костянтине. Так приємно, що відчувається ваш великий особистий інтерес до цієї теми і до цієї толкінівської образності. Мабуть, можна у вас одразу вгадати фана творчості Толкіна, так? І ви прямо випередили моє питання, бо я якраз хотіла запитати, чому саме ці його міфологічні образи зараз так активно використовуються в нашому медіа-дискурсі, та, в інтернет-фольклорі. І насправді ми вже не пояснюємо ніколи, коли кажемо там Russian Orcs. Я коли пишу своїм британським колегам, і теж я дуже часто це вживаю вислів, російські орки, вони дуже дивуються. Вони кажуть, о, нам так подобається, так цікаво, як ви агресора називаєте російськими орками саме, що толкінівські образи використовуєте. От, для них це трошки екзотика, для нас це вже наша мова звична, та, і ми навіть особливо там не думаємо над метафорикою, над якимись символічними відтінками, чому саме так. Дякую, можливо, є запитання? Так, можна? Прошу, Альона. Костя, чи плануєш ти досліджувати творчість Толкіна, але взяти якісь його інші твори, чи то інші образи? Ну, взагалі, чи плануєш продовжувати дослідження щодо цього автора? Дякую за питання. Взагалі, я почав досліджувати Толкіна саме зараз, як у більш академічному плані. Але, звичайно, з його творчістю я був знайомий і раніше. Я дивився фільми саме по «Хобітам», «Властелин перснів», «Братство перснів». Тому я знайомий з його творчістю. Але щодо того, чи планую я у подальшому досліджувати його творчість, то я буду відповідати чесно, я не знаю, тому що мене взагалі цікавить фантастика, і, можливо, я буду досліджувати інші твори, можливо, навіть, зокрема, українські, тому що я знаю, що у сучасній українській літературі теж також існують фантастичні твори. На жаль, я ще не встиг з ними познайомитися, але сподіваюся, що у мене буде час їх прочитати. У вас все попереду, Кость. Так. А вже ж. Ну, я думаю, що фантастики в українській літературі дуже багато в сучасній. Так? Вона дуже така трендова. Якщо взяти, наприклад, таку новинку Кідрука «Колонія», так, то цілком в дусі західних трендів Робінсона, там Корі і всіх інших фантастик. Тобто в нас безліч матеріалу для досліджень. Насправді вона ще не досить добре прочитана, ця сучасна фантастика. Не добре прочитана і наша класична фантастика, там від Винниченка і далі, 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 так? Навіть в радянські часи. Тому тут вам всі карти в руки і, звісно, багато дуже можливостей для зіставлення із зарубіжною літературою, зарубіжною фантастикою. Так, тобто тема дуже хороша, плідна, і ви можете розвивати її в дуже різний спосіб, в різних напрямах. Дякую. Якщо більше питань ні в кого немає, тоді ми переходимо до нашої завершальної доповіді. Це, мабуть, найважче, так, завершувати секцію. От, і ця почесна роль випала сьогодні в нас студентці Наталії Калугіні, яка вчиться на другому курсі тої ж спеціальності «Германські мови і літератури». І ми з вами переходимо від британської класики популярної літератури до американської класики, бо будемо говорити про Стівена Кінга, точніше слухати. Так, і Наталія обрала собі за матеріал його антиутопію «Довга хода», безумовно, один із таких відомих творів, здається, під псевдонімом він друкував його, якщо мені пам'ять не зраджує. І це той твір, який перекладений українською мовою, тому що в нас не повний Стівен Кінг є українською, але саме цей роман «Довга хода» є в нас в українському перекладі. Тому запрошую до слова пані Наталія, будь ласка.
Так, вітаю, сподіваюся, всі бачать презентацію, всі мене чують. Я люблю книжки Стівена Кінга. Першу його книгу я взагалі прочитала у 8 класі. Це був збірник його розповідей. На українську мову, на жаль, не перекладено, але це була «Лавка дурних снів», скажу по-українськи. А сьогодні будемо розбирати Стівен Кінг, рисе антиутопію, романі «Довга хода». Це був один із перших взагалі його романів, але написаний під псевдонімом. Що можу сказати саме про автора? Стівен Кінг, він народився 21 вересня у Портленді, США. Він був американським прозаїком та представник літератури жахів. Один з цікавих фактів, Стівен Кінг, він часто у своїх творах буде він використовує свій рідний штат Мен, де живе і по сьогоднішній день. Поява Стівена Кінга була дуже несподіваним сюрпризом для родини, оскільки Рут, його мама, стверджувала, що вона не може мати дітей. Саме з цього вони з її чоловіком вони всиновили Девіда. Він був їх приємним найманим сином, і він був старший Стівена Кінга на 2 роки. Проте Рут вдалося завагітніти. І, на жаль, потім їх брак з чоловіком довго не протримався. Він ушов купити цигарки і пропав. Мати пояснила це синам, що його вкрали марсіани, але вона предполагала, що саме цією марсіанкою була офіціантка, яку вона знала. Ну, це, напевно, дало Стівену Кінгу якийсь один з психологічних травм, тому що після цього їм треба було дуже часто переїжджати, мати дуже багато працювала, і Стівену Кінгу дуже доводилось багато працювати у дорослому, ну, більш дорослому віці. Також він був дуже хворобливим хлопчиком. Через пережиті негаразди в ранні роки життя у майбутнього короля жахів рано сформувалося поняття про світ, а як несправедливе та позбавлене рівних можливостей місце, що вплинуло на його творчість. В процесі навчання у Кінг кілька разів міняв школи. Він був комунікабельним хлопцем, він міг влитися у будь-яку компанію, але однак серед викладачів та учнів, серед яких він вчився, він був дуже таким дивним хлопцем. Потім, вже навчаючись у випускному класі, Стівен вагається, чи піти йому добровольцем до В'єтнаму, де Америка вже вела другий рік війну. Він хотів це зробити для того, щоб набрати матеріали для майбутньої книжки або вступати до університету. Але мати наполягала на отриманні сином вищої освіти. І у результаті Стівен подає заяви до університетів. Він пише заяву про позов на навчання, а також підпрацьовує на ткацькій фабриці, щоб підзаробити грошей на навчання. У 1966 році Кінга зараховують якраз до університету у місті Орону, де він вивчає англійську літературу, а паралельно він буде навчатися у педагогічному університеті. І саме у студентські роки він познайомився зі своєю майбутньою дружиною, з якою він одружений на сьогоднішній день. В них 3 дітей і також вже є внуки. Вона пережила з ним такі, ну, досить скрутні моменти життя. Щодо його творчого шляху. Перший літературний досвід майбутнього письменника Стівен Кінг у 7 років написав свій, так сказати, перший твір. І за ці перші розповіді йому мама платила 25 центів. А перші серйозні зусилля на літературній ніві, вони не виправдовують очікування Кінга, і йому вже, будучи одруженому, доводиться братися за будь-яку роботу, щоб пригодувати сім'ю. У нього був такий момент, коли він страждав алкоголізмом і приймав заборонені речовини. Але його дружина не покинула, і якось вона у смітнику побачила чорнетку з написанням роману Кері,
І вона сказала йому, щоб він її дописав. Як вийшло, він її дописав, і це стало взагалі хітом. І за цю книгу він отримав $2000. Період з 1980-го та 90-ті вважається найкращим у творчості письменника. У 1982 році виходить роман «Стрілець», що став початком циклу «Темна вежа», що завершилося лише в 2004 році. А у 1996-му знаменулися появи одного з кращих творів письменника романом «Зелена миля». Перші книги Стівена Кінга. У 1974 році він опублікував все ж таки свій роман «Кері». Я вже казала, що він на цьому заробив дуже багато грошей. Також він писав комікс, і саме перший комікс його був опублікований у 1982 році, це був «Калейдоскоп жахів». І також в нього була повість, яка вийшла у 1980 році, це повість «Туман», і також є дуже гарна екранізація. Тільки є відмінність, що кінцівки книги з фільмом не збігаються. Але Стівен Кінг, він оцінив кінцівку, яку зробили у цьому фільмі. Йому дуже сподобалося. «Довга хода». Що взагалі надихнуло письменника на написання цього роману? На початку 1960-х радіо та телевізійні станції США організували по всій країні піші маршрути завдовжки 50 миль. Кінг розповідав, що він у ті роки не мав особливого автомобіля та подорожував автостопом. 50 миль він ніколи не проходив, він витримував лише 20. Ці походи і надихнули його на створення роману. Своєю появою роман був також зобов'язаний фразі Кеннеді про користь ходьби пішки, яку Кінг взяв одним з епіграфів до роману. І популярним за часів молодості Кінга ігровим телешоу, що є прикладом грубості, жорстокості та поганого смаку. Також є така думка, що роман був написаний як алюзія на війну у В'єтнамі. Що сотня хлопців щороку йде на вірну смерть, а під кінець ті, що вижили, являють собою лише порожні оболонки. І навіть переможець явно не радий своїй перемозі. Все це лише заради абстрактного соціального призу. Можливості бути успішним в майбутньому. Отримують же вони лише смерть і забуття. А над усім цим стоїть головний. Виходить із військового середовища. Це так дуже символічно. Взагалі, «Довга прогулянка» – це похмурий і жорстокий трилер про тих, хто вплутався в гру, не розрахувавши свої сили, про тих, хто усвідомив реальність занадто пізно. Прогулянка здавалася нашим одних з головних героїв, та взагалі став хлопцем грою, де ніхто не вмирає. І лише зі смертю тих, хто йде, один за одним настає прозріння. Надарма один з них каже, що йому не потрібні ні призи, ні слова, він хоче просто залишитися в живих. Щодо сюжету роману. Сюжет переносить свого читача в майбутнє, де перемогу здобув тоталітарний режим. Автор не акцентує на цьому увагу, адже суть історії вона полягає в тому, щоб розповісти про щорічне змагання, в якому беруть участь 100 хлопців. Це змагання називається «Довга хода», і в ньому виживає лише один. Головний герой, хлопець з мене, Рей Веріті, виходить на прогулянку серед інших. На цьому шляху він знаходить друзів і тут же втрачає їх. Йому доводиться багато чого переосмислити і багато чого зрозуміти. Його найкращим другом стає учасник прогулянки Пітер Макрайс, або ще в перекладі може бути Макріс. Не менш важливим стає для нього знайомство з ще одним мандрівником – Стебінсом. Щодо правил гри. 100 хлопців, вони зобов'язані були йти 4 милі в час. Це на кілометри, виходить, 6 кілометрів на годину. Вони йдуть заздалегідь обраною трасою. Їх супроводжує група озброєних солдатів на 2 автомобілях, оснащених різноманітною апаратурою, що фіксує параметри учасників. За мінімальну швидкість, я сказала, що вони йдуть 4 милі на годину, а якщо учасник
зменшує швидкість нижче мінімуму або йде у зворотньому напрямку, йому виноситься попередження. А якщо швидкість того, хто йде, не збільшилася, через 30 секунд він отримує друге попередження, а потім третє. І через 30 секунд після третього попередження учасника вбивають, а саме його будуть розслідувати. Однако, якщо учасник протягом години не отримав нових попереджень, одно з попередніх попереджень анулюється. Прояв фізичної агресії один до одного йдучого також карається попередженням. Раз на добу учаснику видається пояс із харчовими концентратами, вода у флягах без обмежень, видається солдатами на першу вимогу. Допомога від тих, хто не бере участі в прогулянці, заборонено, але учасникам дозволяється допомагати один одному. Довга прогулянка не зупиняється взагалі ні на хвилину, допоки в живих не залишиться один переможець. Взагалі, довга прогулянка у філософському аспекті є описом 5 днів, які символізують людське життя взагалом. І саме риси антиутопії у романі «Довга хода». По-перше, це те, що дії відбуваються в недалекому майбутньому. США, вона перетворилася на тоталітарну військову державу. На чолі є диктатор, якого всі називають головним. Також є таємний узвод, який тримає все під контролем. Але це така антиутопія, вона досить незвична, якщо порівнювати з Джорджем Орвеллом 1984. Тут такий поверхневий світ, нам не дають якихось конкретних фактів. Нам треба все розбирати з діалогів учасників цієї гри. Автор нам не пояснює, чому колишні Сполучені Штати стали поліцейською державою, суворим наглядом і озброєними солдатами на вулицях. Хто взагалі такий головний і як склалася доля та історія цього диктатора в останні десятиліття? Та ще прогулянка використовувалася як засіб контролю над своїми громадянами, плюс демонстрація своєї сили та залякування тих, хто наважиться порушувати правила. Таким чином попередження. А після холоднокровних вбивств учасників на дорозі. Безпристрасним військовим це наочна демонстрація сили і важливості дотримуватися розпоряджень. Також тих, хто не хотів брати участь у цій довгій прогулянці, це був батько головного героя, його забрали військові, а куди забрали, то вже буде невідомо. Герої його романів – це звичайні люди у звичайному житті, і зрозуміти їх читачів набагато простіше, а їхня участь робить історію більш правдоподібною та захоплюючою. Але з іншого боку, його персонажі не такі прості, як здаються, бо вони є носіями найрізноманітніших ідей автора. Передусім, спостережень у сфері людської психіки. Також особливістю Стівена Кінга широке використання біблійних мотивів. Натовп постає тут як якась безлика істота, яка має тільки голос і око, і зводиться в розряді божественного, являючи собою Бога і Антихриста одночасно. Цьому божеству необхідно поклонятися, обожнювати його і робити жертвоприношення на його честь, чим у цьому контексті і є вся довга прогулянка. У мене все. Щиро дякую, Наталія, за таку цікаву доповідь і за те, що ви звернули увагу на особливості творчості Стівена Кінга, та, зокрема, цього роману «Антиутопії. Довга хода». От, чи є запитання в учасників нашої секції? Так, Альона, прошу. І, Наталія, будь ласка, приберіть слайд з екрану, бо я не бачу тоді всіх учасників. Скажіть, будь ласка, чи дивилися ви екранізації творів Стівена Кінга? Бо, наскільки я зрозуміла, ви не захоплюєтесь, і чи сподобались вони вам взагалі, якщо дивились? Я дивилася його роман Стівена Кінга «Кері» і дивилася його повість «Туман». Ось його повість «Туман» мені дуже подобалася і зараз подобається.
воно не є якимось таким досить страшним, але там є також філософські змісти, і після цього фільму я зрозуміла, що коли є якийсь дуже важке рішення, то треба трошки потерпіти і подумати. Бо якщо ви подивитесь, ви у кінці, ви зрозумієте, чому. Що стосується Кері, там не така класна історія, як на мене. Тобто про туман мені сподобалося більше. Але що цікаво, що у романі Кері, що у повісті «Туман», Стівен Кінг використав таких персонажів, які дуже релігійні, і вони дадуть свою перчинку, що у книзі і що у фільмах. То будуть такі цікаві персонажі. Дякую вам. Чи є ще запитання? Я просто хотіла ще додати, що коли ви представляєте Стівена Кінга, таких дуже багато епітетів до його постаті, він заслуговує насправді, але, мабуть, зараз ще варто додати, що він дуже такий відданий друг України, так? І в своїх він підтримує Україну. Постійно підтримує нас і ганьбить Путіна. І це завжди так дуже приємно, що такі знакові постаті, такі, можна сказати, інфлюенсери, так? Бо він дуже авторитетний, один із найвідоміших письменників світу і саме в царині популярної культури. От що він підтримує нас і солідарний з Україною, і виражає це всіма доступними йому засобами, що є дуже і дуже цінне. Так, дякую, Наталія, і хочу підсумувати. Дуже дякую всім за сьогоднішні доповіді. Ми з вами почали з української поезії, бачите, завершили американськими романами жахів. І тим не менше, оця от сама строкатість, сама така різноманітність тем, які сьогодні були зачеплені, так, які були в нашому фокусі, вона свідчить про те, що наші філологи, наші студенти мають дуже широкі зацікавлення, різноманітні, дуже часто вони диктуються не тільки порадами керівників наукових, але також і особистими читацькими зацікавленнями, читацькими інтересами, що є дуже і дуже приємно і радісно. Спасибі всім, хто долучився до сьогоднішнього обговорення. Величезна вдячність науковим керівникам, які попри дуже важку завантаженість, все ж знаходять час працювати зі студентами, навіть зі студентами першого курсу, які ще не мають такого великого досвіду, як наші старшокурсники, і допомагають їм готувати доповіді. І, звісно, спасибі всім, хто долучався до дискусії, от обмінювався своїми ідеями. Хочу побажати всім учасникам нашої секції подальших успіхів, нових відкриттів, цікавих наукових проєктів, статей, публікацій, участі в конференціях. Ну і, звісно ж, найголовніше – це нашої перемоги, миру, так, який настане після неї, повернення до Бердянська, до наших стін університетських, в що ми, звісно, віримо і сподіваємося, що так воно невдовзі і стане. Дуже дякую всім за сьогоднішню роботу. Це насправді не робота, це задоволення. І хочу нагадати, що наш фестиваль науки продовжується. І сьогодні у нас буде ще цікава подія, це лекція моєї шановної колеги Ольги Володимирівни Боговін. Лекція присвячена творчості Сергія Жадана, такого культового персонажа. Покликання є на сторінці нашої кафедри, в телеграм-каналі університетському. Так, запрошую приєднуватися і теж брати участь в обговоренні. От, ну і в наступні дні так само, відповідно до програми Днів науки, в нас ще заплановано багато різноманітних цікавих заходів і запрошую всіх студентів теж долучатися до них. Чи є, можливо, в когось іще якісь... Можна я додам. Я кинула посилання в чат нашого Zoom'у, де всі учасники, які сьогодні виступали, можуть завантажити собі сертифікати учасників. А ми для кожного зробили, тому що хотілося, щоб запам'яталися вас, для когось це перший був виступ такий цікавий, щоб ви запам'ятали цей день, цю подію. А ви там за прізвищами зможете знайти своє прізвище,
вчитися, ще відповідно закачати, завантажити свій сертифікат. А вже сертифікати, точніше грамоти, які одна в нас, так, одна, Ольга Дмитрівна Сфілегіна, одна грамота від деканату. Від ректора одна. Від ректора. Ректорська грамота буде, ми будемо її вручати найкращому доповідачу, але це трішечки пізніше буде на такому загальнофакультетському дійстві, яке планується. Ми вам потім повідомимо, коли точно, коли вже узгодимо дату, і там відзначимо найкращу доповіді саме на рівні ректорської грамоти. Дякую ще раз усім, хто залишався. У нас була дуже цікава сьогодні така, мені здається, дискусія, і виступи дуже цікаві. І сподіваюся, що це посприяє подальшим вашим науковим розвідкам і пошукам. Дякую. Дякую, Ганна Іванівна. Дуже можливо, хтось хоче висловитися. Так, якщо можна. Дуже дякую всім за дуже цікаві доповіді. Це справді якась така, знаєте, без перебільшень, розкіш інтелектуального спілкування. Тож настільки цікаві наші студенти, так вони розповідають про кожен про свою тему, і кожна з них, їхнє зацікавлення, їхня любов до того письменника навіть. Я не знаю, мені прямо це дуже зворушливо. І через це я дуже вам дякую, хоч ми довго тут вже знаходимося, і невдовзі вже і на лекції нам треба йти. Але мені здається, ніхто, в крайньому випадку, я точно не пожаліла, що тут слухаю вас і захоплююся вами. Дякую вам всім. Спасибі, Ольга Дмитрівна, за теплі слова. Справді, дуже приємно в такому середовищі перебувати і розуміти, що студенти настільки сповнені ентузіазмом, настільки зацікавлені в літературі. На сьогодні література – це теж наш дуже великий ресурс, так, і заняття наукою. Така точка сили, можна сказати, для нас, щоб витримати, дочекатися перемоги, так, і далі вже продовжити свої наукові заняття. Дякую всім. І приходьте до нас на засідання читацького клубу. Там теж є можливість поспілкуватися, висловити свою думку, просто послухати. Це теж дуже цікавий досвід. От у нас наступне засідання – це Артуро Перес Реверте і його роман «Фалько». Якщо треба, я можу зараз теж у наш чат перекинути, щоб у вас був електронний варіант. Зараз я це зроблю, поки ви... Ольга Дмитрівна, а лекція у котрій у Боговін? 14:35. Дякую. Будь ласка. Зараз я знайду. Поки, можливо, скачують собі свої. Кажіть, будь ласка, вдалося вам, чи, можливо, хтось через посилання відкривається, бо бувають різні такі випадки. Так, посилання працює, гарно. Так, є. Все добре. Чудово, дякую. Так, зараз я... Це в нас, якщо вийде все нормально, Фалько у такому. І якщо ви захочете ще читати далі, то є ще можливість прочитати продовження. Це його Єва. І саботаж. Саботаж. Щось завис мій комп'ютер. Ноутбук. Чого ти? Ой, напевно. Я думаю, що якщо якісь проблеми з файлами, то всі можуть до своїх керівників з нашої кафедри звернутися, бо в нас в кафедральному чаті так є ці файли. Ми їх теж собі зберігали.
Я вимикаю запись.